І добре. Що є кіт? Що сталося? Так, привіт. Пепка трохи глючить, чушуть. То, блядь, тими вітрами, перепадами напруг. NPC. Що, я готовий. Куди будемо йти? Майстер Сплінтер. Ти не хочеш зробити рестрім чи без цього? Що зробити? Ну, кинути себе в спільний стрім, щоб зробити. Ти думаєш, знаю як, що? А, ну так скажи, я ж Загіван дорог. я зроблю. Роби. В мене нема, просто я заходив, щоб тобі кинути ту штуку, але в мене її нема. О, вже є. От вже можу отко зробити стук. Це ж воно, ні? Я те... Да, принаймні до дзвінка, о. Прийняти, боже мій, як це важко все. А це що з мене якесь за вікно відкрите, а? А це його закривати не треба, воно просто так працює. Ага, тут щось почати, очікування ведучого, щось пише. Що це таке? Почати просто і все. Ну, я... А ну перекинь ще раз. Бо то одночасно я тобі стукав, і ти мені стукав, і в мене... Давай, завершити, я зараз ще раз кину тобі. Ну давай, прийняти. Окей, я прийняв. Де в мене якесь вікно мало вилізти? Не вилізло ніяке вікно. Переєднатися до дзвінка, все повинно працювати. Тільки я щось тебе не бачу тут. Ну бачу, я тебе не бачу. Що таке? Ти жди, давай. Я до тебе постукаю. Отак. Давай, тільки дай мені вийти з цього вікна, все, давай стукай. Стукаю. Давай ще раз. О, тепер має бути точно. Ти вже постукав, мені пише. Короче, щось воно бач не відображає, що ти помер разом. Так я... Ти не можеш дзвонити для приєднання до свого стріму. Ага. Добре, зараз перейдемо на стрім до NPC і приєднатися. Да, і ми там біля мого... І тут очікування ведучого. Все готово, хост. О, все.
Бач, пішло. Що я мав зайти до тебе на стрім, що це таке, дозволити? Давай. Спільний чат і все інше. Пост видалив тебе як гостя, можеш закривати це вікно. Та бляха, да я ще раз постачу тобі, блін, захист. Так, приймай, коротше. Ну, все. Так, Тепер тільки вимкни там мікрофон. Я виключу. Все. Що тобі ще? От чат ще зроблю. Щоб ти міг читати, що мені пишуть про тебе погано. Ну, давай. А не треба. Хай буде так. Бо то люди будуть плутатись, ніхто не буде розуміти, що відбувається. Ну, добре, хоч і спільних. Зараз я скручу трохи якість твого стріма. Цей. Добре. Бо інтернет в мене не найліпший останнім часом. Я тебе розумію. Зйобен забіте, пліс. Нормально. Так, що там? Що ми будемо робити? Будемо Ні, ми будемо проходити планети, а потім карти. Так, блядь, прийняти. Я вже і не пам'ятаю, де тут приймати ці всі штуки. Дай жить. Блядь. Ото, де ти був, блін? У мене кіт спав, було так спокійно, а тепер він бігає мені, заважає. Що за місія буде? Хоч кажи наперед. Винищення. Винищення. Це що, вбити всіх? Походу, так. З Новим роком всіх, привіт. Я трохи хворів. І до Нового року, і зараз ще трохи, але ніби нормально. О, яка в тебе рожева пушка! Фіолетова. Рожева! The synthesis scanner is detecting a potential target. Use it. Search for traces of the Куда ти, блядь, там стрибнув, нахуй? Я тут... Застрибнув десь якийсь... Це звичка з маніяком. То яка звичка з маньяком завжди, бо то я що-то тут взагалі не поняв з тим пришвидшенням, куди бігти. Там внизу. А, вниз. Є це все сюди. А, це нам вбити ціль? Та, вбити. На, біжи, вбивай. Забувати. М? Так, а де наша ціль? Цілі просто вбивати. Нам ворогів бити треба до одного. А, Це наші і є цілі. думав, нам ціль ліквідувати треба якусь. Просто бігай і кромсай, все. Їх на швидше, а ні, ціль далі ось. Тут. Виходиш на бігай, шукай. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Ля бігає. No, do not damage it further. Ой, блядь, ти його мав захопити. PC, походу. Pointing. A Ай, death бо я... is useless to Sanctuary. Або він щось там... Up to this Чи cap. то я мав захопити. Нас вбити ціль, нас нікого не треба захоплювати. Так ти що, не бачив, що... Чи то в тебе не вилазив з боку мужик і не казав: Ено, тобі не треба було вбивати цього чувака, його треба було захопити для санктуарію. Чекай, як це запуск, походу. Prepare for incoming. О,
The enemy is broken. Well done. Now get to extraction. І. Що це за вороги живі тут у нас? О. А на вихід може йти. Та можна, я просто дивлюсь, що не з'явилось нічого цього нового. Запустив, типу, як знаєш, як той сканер, що показує де якісь приховані штуки, начебто той. Я вже просто давно не грав і не дуже пам'ятаю, як він там виглядає, але. У мене такого нема сканеру. Щоб шукати приховані. Це корабель, типу. А, я знаю. Де я є? Так, зараз рожева це стиль, фіолетове, ну таке. Ціль вбити всіх. До Сірьоні Варк не хочеш? Ельх. Вартовий не таку. Там грає маньяк, грає лавер, арк. Я не хочу, блядь, грати в ПВП хуйню, блядь. Просто-напросто. Я не хочу, блядь, Куди? ПВПшитись. Що? Куди казав, куди? New alert marked on navigation А 10. то мене питали, чи я не хочу піти грати в Arx Riders. Ну я не хочу піти в Ark Riders. Так, а що це так налаштування? Ага, це корабель, все згадав. Ух. Так, що у нас там далі? У нас видобуток. Запускай, будемо бачити. Як мені голосує? Escape треба. Давай. Видобуток. І головне, коли там якесь шпигунство буде, то кажи, я може буду брати Локі, попробую згадати, як то бігати невидимим. This area is rich with subterranean artifacts. Блядь, деколи не можу привикнути до цієї To швидкості. the marked dig site. Я теж. Особливо, коли я не грав, не знаю, від якого числа я не грав. 28 або 29 останній раз щось грав. Для мене зараз і проста гра занадто швидка буде. О, я теж звикаю. На мене теж не дивись. Я... Ой, блядь, чекай, бо я тут виліз. Ти бачиш, який в мене оператор? Бачу. Так, нам треба брати ті штуки ще. Не обов'язково вони будуть Обов'язково. там випадати. Біля цієї батареї вони будуть випадати. Видобувача. Там запускав? Я вже десь коло неї, на А точці. Use fuel cells to А, keep it це powered я while просто з protecting іншого it from боку enemy залив fire. сюди. От, я поки перекрий мене, будь ласка. Я шукаю його. Це дані є. This excavator is fully powered. Additional fuel cells will be used to restore its shields. Ого, 120 де можу вилетіло нормально. З меча. An artifact has been located. Proceed to the dig site. Нам ще треба цю охороняти чи ні? По факту ні, але можемо постояти біля неї. Вона заповнена, в принципі. Я думаю, вони її не зламають. Я стою. Мені казав, що можна йти до наступної, але... Я пішов до наступної. Давай, я
Excavation complete. Look what we found. А Keep можна або на fighting and вихід іти, excavating. або When ще you need it, постояти. extraction is ready for you. А для чого? Ну да, сенсу нема піти. Get comfy, dreamers. One of our own believes they are the equal of our foe, and baby, they are acting like it. Там же ж треба тобі просто відкрити шляхи, там не обов'язково. Бо це все ти потім і так будеш ще по 10 раз проходити робити. А всім, хто там в чаті в NPC, в мене всім привіт. Ми, може, з NPC не читаємо трохи щось. Зараз не спіши на вихід іти, я хочу викликати, подивитися, чи немає ніяких реліквій, ще чогось тут. Ну, буде добре. Дякую, Лавер, за піську. А що це за у нас таймер якийсь? А, це в мене таймер, тож я набував щось. Що, нічого не підсвітило? Ні, нема нічого? Я на біля виходу стою, я Ну, буду... все, можеш ставати на вихід, я добігаю. ж. Давай. Важко поки що, блін, бігати. Очі взагалі не хочуть бачити. Так, десь тут наверх я мав застрибнути. Да, дуже динамічна гра. Я тобі скажу, що я в неї, Тобі не в дівішку грати. що я в неї нон-стопом був набігав 600 з чимось годин. Фармив, гріндив. То я вже робив деякі місії, і я вже, коротше, задрімував по чуть-чуть. Дрімав легенько. Хоча кріотик треба ще десь видобувати. Венера, Земля, Фобос і Європі та Нептун. Добувається. Ну це на видобутках цих добивається Да, кріот. да. Я ж кажу, якщо стояти довше, то більше можна добувати. Ну, а зараз сенсу нема, просто треба це, відкривати планети. Так. Ну тут вторгнення є. Щоб відкрити повністю Європу відкрити, тут вторгнення. Це... Саботаж. Так, я поставив саботаж. Саботаж це що там треба? Підірвати щось і втікти? Підірвати, да. Згадати зараз ще. Це грав коли? 2 роки назад десь. We need to destroy the reactor. У нас інший The бік. reactor will have Да, tight security. назад. Watch out for enemy patrols. Okay, you're looking for the main... Зараз не спіши, дай я дещо активую. Payload to that Добре, location. добре. Так, що нічого не підсвічує? Або то на цих місцях ще нічого нема. О, добрий день, хлопці. Що тут робите? А. О, щось є тут, дивись. Внизу тут. І вольти. О, О, де? Бачу. блін, в мене сканера, походу, з собою нема. Курва. І що робить? У мене цього нема. Фалона, уривка даних цього. А я сканував. Якби міг, я би тобі дав би. Зараз почекай, подивлюсь, може. Та ні, ні. Чому я А, ні, во, в мене є. Щитувач. Я повинен А бути. як його взяти? Не пам'ятаєш? Q А. і натиснути праву кнопку. О, все. Точніше, не правою, а лівою. Ну чому? З вольтом зв'язь і нормально. Як я люблю різати, то нормально. О, манічело, привіт. Да. Оце, блядь. Маняк. Імняк? Як прийшов? Що, все, награлись? Та перерва на годинку-півтори. То я до вас Давай, давай. зайду. Граю з вами.
Я буду банан їсти, дякую. До гори хуякою. Чуєш? Може цей? Ми ж можемо вже Черзі сьогодні. пісяв нафармити оцих якихось, блін, не пам'ятаю, що там нам треба на цей? На що? Ой, на такі ресурси, яких треба багато, цей, блін, якісь. Короче, я скажу. Щоб крафтити варфреймів, там деяку зброю крафтити, щоб я типу взяв цього. Парагон? Ще ні, ми не дійшли до такого відкривати. Йому треба планети повідкривати з тими ресурсами, йому все закрито. Зараз не можна, щоб я, типу, запускав туди, там, де Перит там чи щось. Я не пам'ятаю просто що. Що там мало бути. І аргон, і акумулятори рекінські, і всякі. Що ще нема в нього, то мало би бути вже щось. Не все ще є. У мене були дуже великі перерви, тому що в мене були проблеми зі світлом, так би я просто десь сидів би. І фармив би. Кажу, зайшов один після на стрім, кажу, ну я в Warframe чилю. Каже, а я в Warframe не зрозумів, не пограв. Mission complete. Я кажу, класна гра, Excellent чого work, ти, General. чого ти? І пішло-поїхало, бач? Ні, я ж кажу, просто починав в неї грати, але мені Прикрість. трошки не сильно зрозумів я. Розуміло, початку. кидайте паті. Кому кидати паті? Іван, йому ще треба пройти сюжет, блядь, відкрити всі планети, а потім вже щось збирати, блядь. Гівняку чи гімняку. Гімняку. О, альт-гівняк? Альт гівняку. Альт-гівняк? Ні, він не, він цей... Гівняко. я його- Альт-гівняку. Да. Я в своєму дискорді йому дав ролі маніяк XZ. That's all we have time XZ ж for. Михайло тепер він у нас. Так, добре. І, Бля, в мене вебка зависла знов. Їбав, блядь, ці перепади напруги. От мене, блядь, чомусь вебка відлітає, мікрофон відлітає. У нас Так, Абадон захоплює. Ти ждіть, блядь! Та я ще не починав, ви прийняти повинні. Зараз, бо в мене що там вебка? репутацію прокачав, підійде. Та нічого я не качав, блін. Яку Я на репутацію? NPC. Там, де в тебе сталевий меридіан, зайди в ту штуку зліва від мапи. Це? Не тут, правіше. Сталевий меридіан там пише таке. Ти кому кажеш? Дивись, тепер ти можеш апти ранг. Нажми синдикати, де ти тільки що А, був. блін. Синдикати. Ти скажи ж синдикат, я ж кажу тобі синдикат. Куди я зайшов? А, блін. Це Вони ти сюди. тут. Так, що? От, стальний меридіан. Правий. Чи що ти там качаєш? Ти качаєш, так, А, правіше, там де 5000 і 5000 заповнено. Оцей, так. почекай, а 5000, а от бачу, от. Раз, ви ще не зустрічали з представниками цього сундика, звісно, бажаєте на нові добі для знайомства. Мені треба їх з ними познайомити. Ну то йди туди, познайомся з ними. Треба, щоб тобі репутація качалася і знати, який ресурс треба тратити. Ну окей. Гаразд. Ага, я не можу, я в паті, здається. З новим. Ну, відміни місію. Ха! Дякую, блядь. Приємно. Я відмінив місію. Мене кікнуло. А як? Це ти кофі. Добре, давай. Втрачаємо здоров'я. Підеш. Зараз запроси мене. Да, добре. Так я відмінив вже її, чи ні? А, ні, походу ні. We received intel that somebody vital to enemy operations is here. Find them and Далеко не capture them. йшов, дай маніяка. І що він в сраку, блядь? Він так зараз пережене. А маніяк вже в нашому заводі. Кажу, і так він пережене зараз нас. А, ну я ж кажу, маніяк скоро стріж. Ну, я теж так думаю. Рустрім. Target located. Bring them in. Лети, блін. Пробуй того вольта дуже знаю.
The capture target has vital information that we will need to Що я маю з ним extract. зробити? Need our subject brought back alive. А, щось він там його робить. Success. The captive is safely in our hands. Вже на вихід. Congratulations, Блін, Tana. майте совість, я... Corpus walkers are heading Та to дай your йому буст location. хоч швидкості, а то він, бля, буде довго. А де він, блядь? Я Позаду. Ну доганяй, йоптую, за предмері, блядь. Пусти. О, давай буст. Як корабель виключу, може десь буде щось засканити або... А я танка. А я щось запускав на 2 місіях, взагалі нічого не знайшло. От я теж нічого не знаходжу. Тільки курії всякі знаходили Stay там на focused. Марсі. There's a heavy unit approaching. не везе. Тебе в паті взяла. І не везе. Ого. Ти на кого там підпизжуєш? Блін, мене взяли Ну в от паті. я, Це я я з тобою. Це він нас в паті взяв, чуєш ти, пиздун, блядь. Я ще просто ні разу з NPC не знаходив на мапі Аїтану. Та бо мене не було. Ні разу. А єтянок не знаходив, та? Жесть. Аніметянок не знаходив. Блядь, я вилетів. Аніметянок не знаходили. Another job well executed. Що вам мені метянки? Вам треба десь 2 десятки. Що треба? 2 Два де? десятки. Да. Коротше, ходив в магазин. Хотів купити собі карпатську джерельну, не було з лимоном, дивлюся. Нова водичка, караван, кавуновий, блядь, пиздата така, охуєть, ніби я кавун їм. Бо зараз з'їв кавуна. Блядь, там скільки треба йти всього. Чуєш, Акінджан, а якщо я скрафчу... На вуаль, а Чуєш? на сталевий меридіан і... Теплі. Так. Що ти скрафтиш? Якщо я скрафчу йому частини цього робота, Ну, і ну, типу, я зможу йому перекинути? ні. Ні? Ні. Ну-ка, чого, блядь? Тобто, А що це я, типу, що тут треба нажати? Оце? а це ми на, Блін, я на релі- сталевий, я не на сталевий, а на Добре. цей, на... Ну, яка різниця, в принципі? Велика різниця. Я взагалі не знаю, куди ви мене запустили, я взагалі десь сам лечу, напевно ж. На, Почекай. він на реле, йому на релеху треба. Q-шку зараз нажимаєш Q, синдикати, право внизу, і тепайся на сталевий меридіан. Сталевий, сталевий. Сталевий меридіан. Але чомусь я дивився, я не міг йому передати креслення, то й у мене є вдови 4 креслення, походу. Так, я можу їм передати, я даю їм перекандую. Давай, передавай їм там. Так. Що так, зараз. Добре, це ти перше звання взяв. Сміливець зараз нагороду виберемо. Що з цим типом? Алло. Це Сігіла, це типу ти на Warframe наклейку на... Джана, ну йди сюди. Ну я тоді візьму краще Чуєш? цей 5 тінік. От в них коротше баг пішов в тому патчі, в них оці от всі агенти от якоїсь Він- хуйнею він- страждають. Він мене за пісюна трогає, блін. Ну во, трогає за пісюна, дивись. Тепер нажми нове звання, форма недостатньо репутації. Добре, ми наб'ємо тобі репутації, тих 20 тисяч скоро. Тепер знов Да. синдикати і багряна вуаль. Тепер там... Блять, не паше вебка. Шива візьме. Сюди, нове. Багряна вуаль. Мгм. Поки ви там щось робите, я перепідключу вебку, бо, блін, десь так в мене згорить і вебка, і мікрофон, блядь. Тінь чака. Обойобами. Сука. Тепер попади. Це. Це, я можу виходити звідси. Ну, Все? як? І все рівно вебки нема. Та на його нахуй, На блядь. орбіт. На Перед орбіт. сесії розформував загін. Це що за хуйня? Хто? А Хто я ти- вийшов, я ж... Я Да? кажу зараз. Ні-ні, на орбітер повертайся, Ков. Та чекай, я ж казав, що я дійшов вебку фіксити. Та я знаю. Вернувся, а ви вже мене кікнули з паті. Та пішли ви нахуй.
Ну все. Має пахати. Повертаємо назад, не робимо. Куди мені повертатися? До себе на корабель? Кинути реле. Ах, Ну так, Лавер каже, що він як тоді ми закінчили грати, і тоді праймова версія його улюбленого фрейма вийшла. Що я тобі скажу, Лавер? Я тобі його нафармлю і скину. Давай ще раз. Дайте пать. Я кинув? Ні? А, Ну, ти кинув, але воно щось тупило, і він не хоче. Пепать. закинув. Закинув. Не вдалося долучитись, її не знайдено. Ще раз. Ще раз кинь. One for the money, two for the show. А, що, все? Що? Серйозно? Що все? Так. Убивство, у нас тут убивство. Раптор, ціль раптор. Остання школа фокусу лишилася прокачати всі. Ой, раптор вбивство? Погнали, зараз ми будемо Це раптор хто буде? рапторить. Дрон. Величезний. Величезний дрон. Фармить експу і дрон. Що за... Блять, хто на мене впав нахуй? Of this dreaded Raptor Yeah. project, but now the Corpus have escalated their interest and investments. Бля, я вам зразу кажу, мені треба буде на завтра, якщо буду грати Warframe, Raptor production знайти іншу клавіатуру. У мене entirely underground. пробіл, блять, не спрацьовує майже. Surface has been masking its Спайс. location. А, ну I я fear they have developed Пам'ятаєш? Це ж та сама клавіатура, що колись була. Тебе були проблеми з прыжками, This і may be дуже бісився difficult. через The це. production facility is entirely automated. There is no Я поки NPC чекав, міг би піти знайти клавіатуру, але я цей. You'll have to figure out how to У мене є destroy клавіатура, але там Windows не працює. Ти після ти теж почнеш харитися. Переживай, тебе теж це чекає, коли ти не зможеш пригати нормально. Ай ти його пашу кальоші. Я вже не можу пригати, стрибати нормально. Треба. Так, я кинув сканер, Кінджанович. Нічого не знайшло. not risk the Corpus developing more advanced robotics. If the Corpus are building newer Raptors, it's imperative we destroy the prototypes Я and their люблю means ці of карти. production. Оп, твою мать, блять. Нам треба щось тут вирубати, ні? Ні-ні-ні. Ні, то ні, блять. О, нормально. Stay focused. There's a heavy unit approaching. У мене в дитинстві такі ж самі. Саме такі. У мене так ціле життя працює в будинку. The Corpus are using a gravity conveyor system to move product up to the surface. These will be heavily shielded. Heavy robotic signature Нам не треба туди? lock and load. Ні, назад. Урва, блять, поворот. Що це нам тут треба щось? Well done, Tenno. А, Вікін But you за have to вже вбив completely його, cripple this здається. facility Ні, to halt Raptor в нього production. Keep ці at it. випадають, і треба закидувати ці штуки, резервуари, щоб підірвати. I'm seeing That's massive it. internal damage to their facility. Keep it up. Ой, де він, блять? Треба зламати. О, зараз. I'm picking up wait. huge subterranean Ще, блять, за хуйня. Done, якась. Tenno. Exfiltrate immediately. Добре, наступний раз будете ви його самі. Я постою в чилі. Дякую. Ну що, маняк тут всіх крошить направо і наліво.
грати не дає людям нормально. Ну, я вчора дивився, як ви бігали. Я думаю, ах ти хуй, блядь, плішивий. Не дає NPC, блядь, поняти гру, блядь, щось самому повбивати. Летить, все вбиває, бідний NPC ззаді лиш біжить, блін. Ну. Я хоч йому даю, блін, можливість когось повбивати, а цей, блядь, хоч би дав гру почувствувати, то, блін, Assassination грай з ним потім. Great work, Tenno. Потім тобі каже, ти ж ти ні. О, падає. Да. Що, тебе це перший раз ти вбивав так? Все. Да. Як Значить, пішли його поформимо тобі. Нову Тут запускай ще раз, беремо цілу нову та й все. А я йому не можу передати, якщо в мене є нейрооптика. Простих. зараз самого безобідного варфрейма. Бери. Самого безобідного варфрейма. Блять, дайте води випити, йоп вашу мать, блять. Хто запускає там нас? Я ще не запустив, заспокойся. От у мене вже галочку води хочу налити. Маніяк, як вам пору дав, взявши Нікса. Так, пору дав. Яку Нікса? Ха, що? А хто це написав? Чуєш цей хуй старий, блін, львівський сидить, блядь, лиш дроче цей Warframe, блядь, та й літає тут всіх убиває. А я, блядь, Warframe грав коли, блядь? 1,5-2 роки назад. NPC взагалі майже не грав. А цей летить, як пес, блядь. А цей летить, як пес дикий, який побачив сучку та й думає зараз її відмудохати. Біжить всіх убиває вперед. NPC. Що? Поїхали? Да, поїхали, я чекаю. Зачекайте. Ну, добре, не чекайте. Чекаємо. Добре, дайте я лінзи ставити. Фокус іншої школи. Чуєш, а в мене хіба стоїть лінза від моєї школи, блін, що я її качаю? Певно, що так. Я вже і не пам'ятаю, де їх ставити. В пістолет десь ставити? Чи ні? Ставиться в варфрейме, ставиться у зброю. А ну. Зброю. Ай, пох. Нажимаєш удосконалення, дії. А піжди. Лінза буде. Удосконалення. Удосконалення, блядь, де там дії ти бачив, блядь? Внизу. От дії. Вилучите все, дії. Мадурая, я прочитав Мударая, блядь. Ну, давай. Так, Маняк, ти там готовий? Operator, you have remembered well how the Tenno armed themselves. Так, удосконалення, дії останню лінзу міняю. Давай, я почекаю. Ну і почекаємо. Заунаю. Останній цей залишився просто. О, тут і тут нема, бо не закладав. Цю палочку ще качаю. Я тут сам. Якою по голові можна бити? Мені більше сподобалось під вольтом цей з молотом бігати. Кайф. Я не знаю, що там тобі з тим молотом подобається бігати, якщо чесно. Ним поки розмахнешся, поки вдариш. Ну, так. Тобі треба якийсь меч. Я йому Галатін Прайм хотів сьогодні скинути. О. Оце меч, оце меч. 12-й. Йому качатися треба, щоб отримати бенефіт від праймових версій. Що у нас тут за місце? То саме? Да, те саме, ми ж качаємось. Ми ж вибиваємо. Ми ж вибиваємо I тобі thought we had seen фрейма. the last of this dreaded Raptor project, but now the Corpus have escalated their interest and investments. Я вибачаюся, але мені треба якихось мобів чимось убивати, я не пам'ятаю чим. The production facility appears to be entirely underground. Давай. A crashed freighter on Так, а як куди тут іти? masking its location. I Блядь. fear they have developed even more deadly А, во. prototypes here. This may be difficult. The production facility is entirely automated. There is no way in without your warframe being torn up in the assembly line. You'll have to figure out how to destroy it from the planet's surface. We cannot risk the Corpus developing more advanced robotics.
If the Corpus are building newer Raptors, it's imperative Топ we твою destroy мать, блядь, деколи ці карти. Бачиш? Бачиш, писав, диви, як я його привчив. Біжить собі впереді. А я не бачу, куди йти, блін. Ну, кого не чекай. Я їбав ти. Не туди просто. А ні, я мобів пішов шкварити. Там обійти можна. Це ж такі паутинки. Ну ладно, я поки не я The їх Corpus are пересиджу. using a gravity conveyor system to move product up. Блядь, це ти маньяком кудись побіг? Heavily shielded. А я не туди побіг. А, чекаємо на NPC, треба хай він хоч повбиває. Два NPC! Куди? Stay focused. There's a heavy unit approaching. Блядь. Тепер будьте собі по собі. NPC буде вбивати боса? Ну так, не кричіть. Це треба знати. Вбиваєш раптора. З нього падає ящик, береш його і кидаєш в цю штуку. Але кидати стаєш зверху на цей резервуар і F-ку. Знаєш? Просто скидай. А, блін, я там таймер зрозумів. Ще раз. Well done, Tenno. Не добіг. But you have to completely cripple this facility to halt Raptor production. Keep at it. A devastating hit. Now finish the job. Давай, NPC, хуяч його. Та в мене урону мало. I'm picking up huge subterranean implosions below ground. Well done, Tenno. Exfiltrate Ой. immediately. Keep going. Nobody knows you're here. Вони 2 рази реворкали того боса, і він як був нудним, лишився. Ну, нічого такого немає. Постріляв, закинув, постріляв, закинув. І так 3 рази треба. Ніякої динаміки, ніякого смаку. А то тобі так здається. Та ні, ну якщо порівнювати з іншими боссами, то Ну так. ти ж його не вбивав, NPC цього боса вбивав. Я його розстрілював. Бо те дамаги не було, блядь. Ну ти, звісно, що. О, мені каркас спав новий. Мені Це теж система. так випав. А тобі ще лишилась одна частина. Так? Система. Ема буде. Схожа на каркас, на вигляд, але буде писати. Добре. Дякую, але я зайця. Ну, тонкості треба повторювати. Він забуде. Ну, Мене- з професіоналами почалась. Unread inbox messages make me ill. Добре. Добре. Я хочу. Кого я? Так, нова. Так, а я можу поки поставити крафтитись ці детальки. Ав. Час був. Але можеш вибити, щоб вони всі одночасно скрафтились, та й все. Так, Та, на пару А тобі все рівно доведеться чекати одну, тому поставиш їх всі разом крафт. І все. я вже поставив пісню. Але не забирай з крафту, поки там ті не скрафтяться. Бо ти не будеш знати, воно не буде відображатися, чи в тебе є той каркас, чи нема, якщо ти основу ще не купив. Основа в магазині продається з цих фреймів. В магазині продається. Так. Що гідроїда, що вальки, що. Де ви побігли? Дайте дам хоч буста, блядь, уїбали нахуй. Чекав на вас, а ви вже побігли. Last of this dreaded Raptor project. Давай. But now the Corpus have Блять, без escalated буста their застрягаю в interests текстурах. and Хочеш, щоб investments. я ще з А буста. я думаю, що ні, нам десь походу вниз NPC. Куди нам тут іти? Чи вверх, блядь? Блядь, вверх NPC. Ой, блядь, ненавижу ці кораблі. Це маньяк біжить, вже знає, куди бігти. Блядь, обісрав тут якимись павутинами все. А що ви саме фармите? Ми нову фармимо. Звичайно, ново. Ми нічого не фармимо, ми просто балуємося.
Текстура застрягає. Правильно, треба, щоб маніяк трошечки повільніше йшов, а то занадто швидко. This О, щось знайшло. The production facility is entirely automated. Опа, що There це is у no нас? way in without your warframe being torn up in the assembly Зірка. line. You'll have to figure out how to destroy it from the planet's surface. Ти там доганяєш NPC? Прописку має по факту, в нього на районі бігає. Маніяк у нас Блять, мені ексемів треба вбивати, він, блять, хуй, біжить поперед батька в пекло. Там нікого нема. Та я помітив, блять, що там нікого нема, лише ексеми мертві валяються, блять, по дорозі. Та немає ексемів. Я бачу, не бреши, блін. If the Corpus are building newer Raptors, it's imperative we destroy the Yeah, prototypes хороший and their Corpus. means of production. не любить, коли ви брешете. Якщо там будуть якісь квести на оборону, то ти кажи, бо я краще тоді буду брати під цього Данте, блін, я не буду вольтом обороняти. Як? Добре, добре. Я ж кажу тобі, які місця. The Corpus are using a gravity conveyor system to move Маніяк же product такий же up to самий, the що каже, surface. щоб я These will be попереджав heavily його. shielded. А? Змінити. О, давай, лиши хай NPC там, лиши! Keep going. Nobody knows you're here. Хай відчує боса, все, блядь, нічого не роби. Хай боса відчує, давай десь там. Будемо тільки мобів відстрілювати по боках. Finish the mission. Take out the rest of the Ой, де conveyors. він? А, бачу. Ну, нормально в нього виходить. Там кицька ще допомагала, але... Чиясь. Для того і є. Devastating hit. Now finish the job. Ну, диви. Ну, зносить. Ну тоді пішов він нахуй цей бос, блядь. Небагато, але The entire factory has gone critical. Ти запускав сканер, Кінжан? The Corpus financiers No. will regret their Я зараз investments запущу. today. Я запустив. Now, get out of there. Пізно. Prepare for incoming support. Що пізно, якщо я кажу, що я вже запустив. Во, тут можна відсканувати. бачу. Це сканувалка? А, Це є. ой! Я ту кнопку нажав. Де там, блядь, той вихід? Ми вже стоїмо, йди сюди. Target down. Дай маніяку по жопі, Трініті в команді, а мене нуль. Нейрооптика. Не то, треба ще раз іти. От Оксію би йому вибити, Рубедо. Ну Рубедо то таке, от Оксію треба там на крафт, я бачу. Повторити завдання. program you are about to see was compiled from the actual therapy tapes of the clinical psychologist specializing in the treatment of severely abused. Рандомно тикаю на фрейма якогось. А чому в мене, блядь, вибрало якусь зброю, не ту, що я качав? О, стрім по варфу українською. А ні, що ти ото? Ми так балуємося. Палець. Якого? Нам, походу, в інший бік лиш, то що, блядь. А, ну ви We've seen the молодці. last of this dreaded Raptor project, but now the Corpus have escalated Доганяй, in NPC. interest and investments. Да, ви- We need to shut them down for good. Носороги The Це new хоч Raptor production facility appears to be entirely на кілометр underground. треба. A crashed freighter Бля, я was застряг. masking its location. I fear they have developed even more deadly Raptor prototypes. Йоп твою мать, блядь, цих казіно, хто понабудовував ці карти. Facility is entirely automated.
старій карти. Будували. Щось проходити кіберпанковий квест. Оце Ай, мені сподобається. Давай не тренди. Коли? Дуже гарний Не туди. квест. We cannot risk the Corpus developing more advanced robotics. If the Corpus are building newer Raptors, it's imperative we destroy the Що таке prototypes and NPC? their means of production. Прискорення не давати? Ні, я взагалі не. The Corpus are using a gravity conveyor system to move product up to the surface. Ой, These will в be який бік бігти? Вниз. Який низ, бля, я взагалі заплутався. Що за тентаклі, а? Які тентаклі? Були тут. Бля, вічно цей поворот пропускаю. Stay focused. його не There's a heavy пропускай. unit approaching. We're almost done. Stay alive and finish the mission. Take out the rest of the conveyors. I'm seeing massive internal damage to their facility. Keep it up. Блять, не попав. Ой. Де та хуйня? Піднімайте її Я там. викинув, я підняв. The factory is in ruins. Все, погнали. A critical blow to the Corpus war machine today. Your landing craft is in position. Keep moving. None of the scanners have detected you. Я. Позасирав тут все. Це маніак. Target down. Assassination contract complete. Ще раз. А що ми фармимо? Нічого не фармимо. Знов нейро. Мені випало знову. Ново. Знову фармимо для NPC. PPC. BBC. PPC. BBC. Ново для PPC. Ви не жартуйте, будь ласка, бо я починаю сміятися, я можу так закашлятися, що мені зараз легені тріснуть. Головне не обісрись. О, ні, з цим проблем немає. Диви, знов на мене впав. Та пішов ти нахуй, я тобі що, блядь? А йому подобається на тебе падати. Я знаю. We had seen the last of this dreaded Я тоді Raptor ворож від project, тебе but now the падаю. Corpus have escalated their Це й на мене interests and падає. investments. We need Ой, to shut them блядь. down for good. Я ту кніпку вічно натискаю. Production facility appears to be entirely underground. A crashed freighter on the surface has been masking its Вона ж location. без діла I всіх. fear they have developed even more Що без діл всіх? prototypes До here. речі. Що? Difficult. The Ви production про що? facility Ви is про що? automated. Про There is no епіки, way in епіки without your роздають. warframe being Що? torn up in the assembly line. Total War. You'll have to figure out how to destroy it from the planet's surface. We cannot risk the Corpus Китай. developing more advanced robotics. Як If вона the Corpus are називається? building newer Raptors, it's imperative Єбу, to destroy блядь. the types and their means of Де цей, блядь, жужик побіг? Скажи мені. Нагору, кофе тут. The Corpus are using a gravity Сука, ненавижу такі карти. walkers incoming. А, блядь! О, проліз. Теж нагору. Куда ви, блядь, побігли? Я в душі не їбу. Можеш шукати вихід. А я не шукаю вихід, мені взагалі що? Що з того боса? Ай. We're almost done. Stay alive and finish the Про mission. китайську Take історію. out the rest of the conveyors. Там, так. При блін. їхніх цих. Чи може статись таке, що я, блін, вернусь, буду задротити далі в цю гру, доведеться, блін, купляти собі ці
Бустики на місяць. Може NPC купити бустик на місяць. Чого йому там треба? You've dealt a Який? Я йому Corpus він War вже на machine кредит today. дав на Your landing початок. Щоб craft is in position. кредит на початок йому. Stay focused. There's a А heavy ти unit можеш approaching. йому дати на цей на ресурси на X2. Слабаків. Чо? Але це треба грати і фармити. Коли пройде планети і коли будемо ходити фармити, тоді його треба давати. А зараз що толку? Хоч до початку гроші. Ну, в мене гроші дуже сильно, Ні, особливо коли я прокачую гроші так. модулі. Хоч спочатку це прям дуже правда. От ресурси. А ви вже побігли на вихід і мовчите, а я сижу, чекаю вас, блядь, тут. Чекай собі, сиди, чиль. Це ж гра про чил. Дрочил? Нервувати. Гра дрочил, коротше. Йдіть на вихід, бо я не знаю, де вас там шукати. Та ми зараз, я вже блін, пішов. Стій на місці, просто іди покури, там не знаю. Я не курю. І не вживаю алкоголь. Поки що. Поки здоров'я не буде. Нема здоров'я в мене вживати алкоголь. І, блядь, давай доганяй, йоп макайоп. Скільки будемо течка? They won't be bothering us anymore. Let's get out of А here. що мені випало? Що там ви? Все, Все закрили. да, системно. Купи зараз одразу кресленик. Добре, добре. Щоб не заб... Ну, ти так тоді будеш бачити вже, що в тебе готово, що не готово. Ми ще мали Валькірію так повибивати на Алла 5-го. Але що? Але я сказав, що треба повідкривати планети, а потім вибивати. Командою парадом. Так, магазин, чекай, крамниця. О, все є. Warframe. Ново, так? Ново. Гау. Слухай, як йому ту штуку для кота крафтити, щоб передати? Райно, ну. Бля, Е, така. Ти хочеш генокод йому передати, щоб йому Бачу. сміта Та. народилось. Угу. А це на генетичні знаряддя треба Що треба? Підходиш там, де кітка вилазить інкубатор, в тебе там генетичні У мене знаряддя. їх є 10 штук. Зараз йду. Створити відбиток треба. Дивись, ну підходжу сюди. Інкубатор, The sentients are not генетичні знаряддя, Завжди затримка на стрій. створити відбиток, так? Так, і маєш вибрати сміту кавати. Тобто. З кому битки. І вибрати улюбленця, так? Та. Це Використати порожній відбиток, щоб генетичні дані. Так. Добре. Так, пластиди. Блін, а мені пластид, мені пластид треба, щоб поставити на систему крафтити. все. В тебе котик АФК на годину. Не знаю. О, візьми собі пилосос. На фокусі, Сатурні. У мене пластиду нема. А кого кажеш взяти? Пилосос? Так, пилососа. А хто у нас пилосос, як він називається? Пилосос це любий твій літаючий спутник, який притягує лут. У мене їх є багато. Блядь. Ти можеш. Блять, ти собаку маніяком назвав. Коротше, поки я не зможу крафтити собі справу. Лавер, маньяко, ну. Та Що не ти цього, візьми Геліоса собі. Він буде тобі ще сканувати всяких ворогів. Тебе не скановані в кодекс. Куди це ти нас відправляєш? Якщо немає якогось ресурсу, пішли, виб'ємо той ресурс. Що? В нього закриті планети, Ков. Для того треба і проходити планети, щоб повідкривати йому там, де фармиться. Лавочка закрита, все. Почекай, мені треба подивитися, що в мене там стоїть вакуум, блядь. Я ж давно не бігав з цими роботами, блядь. Сферичний. Удосконалення. Дослідник, вакуум, стоїть все. Я вже що я кажу, що треба відкрити планети, щоб ready to крафтити. kick. А крафтити це не можу. Просто проходимо місію.
Да, просто проходимо місце. Ну, запускайте. Суточка. Видачення. Ну, тут взагалі не пам'ятаю, що як робити. Я можу скинути йому один корабель, але я думаю, в нього ресурсів не буде, щоб його скрафтити. You've got an infestation. Extermination is the only option. Так, що сенсу немає поки. Це дерьмо з тим, що блимає електрика, блять. Знов вебка не працює. Мене хоч чути? Цей юно один ДНК їхнього танків, якихось мутантів. Це є, якщо можна. Те, що хтось до когось приходить? It will only attack when it Тобі senses кох high відбиток concentrations of на сміту infested кават blood. зробить, але Fight if you want it поки to ти не go будеш away. мати локі, ти не зможеш генетичні коди нафармити. Stay focused. There's a heavy unit approaching. I'm still detecting a lot of infestation activity. Let's clean it up. Prepare for incoming support. The Juggernaut. I think you made Oh, it angry. Juggernaut, they- Good work. You have broken their ranks. Ззаді у нас якась штука є 200 метрів. Find Збігаю, extraction. подивлюсь, що. Угу. Можна подивитись. А Джагернаута вбили? Так, я мітку поставив, труп лежить. Я просто за копом піду теж. А то може і Вікінджан буде зараз вертатись. Він не буде Вікінджан вертатись. А йому нащо? Це в нас що? Це в нас статуетка Вікінджан, Аятана. О, Казав, що мене треба було в команду. А як позначати, щоб ти знав, де вона? Та я і ну, так бачу. здається. І жест, якщо не помиляюсь, ні? G. А, G. Окей. Ага, все. Ти біжиш? Біжиш. Біжіть на вихід. Пів Окей. морта. Хотів Аятанку, маєш ти Аятанку. А тепер треба Джагернаут, там мітку десь як ставив. Якби ти на вихід. Ну, якраз отут він і лежав. Не, я вже бачу, підібрав. О, маньяк. Та йоп твою мать, блядь. Дякую, Догіван. Всього доброго. Mission complete. Excellent work. Навіть щось ввечері, я не знаю, блін. Інтернет вічно дропається. Дивись, блін, знов вебка, блін. Годині ночі. Ну, буду без вебки грати, не знаю, мене, блядь, чи щось замикає, блядь. Ну, не може бути таке, що БПшник, що кондюки десь повзлувалися вже на. Які поздувались новий, блядь, блок живлення, алло, я ж, блін, взяв в кредит блок живлення, коли в мене той здох. Так, оборона, у нас оборона. Ти жди, поміняюсь. Кого береш? О, я- Нову Я не теж бере. поміняю. Кого? Нову не бере. Данте беру, алло. Данте? Так. Бери. Я. Нічого проти. Це одно, що то прокачано. Що, блін, Данте зараз вам на бущу, блін, з щитів будете бігати, все вбивати, я буду стояти та й різати всіх, хто буде підходити. Я чилю в грі. Ти мене за кого Чилиш? маєш? Our position has А ну been почекай. compromised. А, блядь. Defend the cargo until Бо добре, reinforcements побігли, arrive. там за бущу. Це в нас оборона, чи бо я щось не зрозумів? Ну, блядь. Ой, не то. Только станок. Не дають повинні, просто не дають. Що тобі хто не дає?
Він не встигає просто, у нього ще нема того рефлексу, де, куди стріляти. А ну йди туди, прайм, блядь. Да, вухо мене повністю. Дивіться, не так приємно. Обожнюю Данте, не знаю, блядь. 200 платини. А на що тобі міняти в ній? Extraction is ready. Unless you can handle more Давай of the ще. enemy. Continue to defend. You will be rewarded for your bravery. Поки можна почилити. І це справді так. Ой. Блядь, заїбав, сука, своїми телепортами, блядь. А йди ти нахуй, просто сука, телепорти, блядь. Це що глядачам було. На, я йду мочити мобів, хуяк попадаю в твій телепорт, блядь. Все, моби не мочаться. Моби не мочаться. Вони при вигляді твоєму мочаться під себе. Words coming in, and so many of you being your best selves. Nora is just beside herself with admiration. Я маю мало то, що ще мобів, блін, пантрувати, ще й обминати твої телепорти, блін. Reinforcements Fuck. available. Do you choose to leave Блядь, добре. or continue fighting? Keep fighting. А що, ти щось Another качаєш? opportunity to extract will appear soon. Ні, О. давай ми ще останній просто поїдемо. Вже треба дочекатися до 12-ї, Давай. щоб дали реліквію. Чи якийсь мод під кого треба нього. Замітив кого? Тут тепер хвиль не 5 в оборонці, а 3. 3. Просто 3 нагорода, 3 нагорода, було 5 нагорода, 5 нагорода. Ой, блядь. А, їбав я ці телепорти, нахуй. ну, ніяк прибереться, бо телепорти не треба А нервувати. треба, хай стоять.
Та я розумію, Махач. Extraction is ready, unless you can handle more of the enemy. Continue to defend. You will be rewarded for Так, your це bravery. шиповиця, чи як вона називається? Більше така. На початку дається. У мене просто поки немає вогнепальної зброї, як прокачати. Я її залишу. Її треба трошки буде прокачати. Блять, зашпотався. Зашпортався. Зашпортався. Sorry. I'm so sorry. Я не встиг зам'ютити мікрофон. Крайня в нас. Так, Да, так. Бля, в мене що десь зенурік засунутий, чи що? Сталик. Reinforcements available. Do you Реліквія. choose to leave now or continue fighting? О, це в тебе FPS просідаєш? Ні, то в мене інтернет, блядь, просідає кожен вечір. Time to get out of here. Ну, Сталик це матеріал, так я зрозумів? Це... Він тобі потрібен буде на обмін, на модифікації рідкісні. Я зрозумів. На ресурси. Це з ексібів падають сталики. Що не переживайте, то просто цей буферизація цього стріма йде. Через годинку десь. До 10-ї години проходить. Так, я готовий. Угу. Але я йду попісяти, так що не запускайте. Або А, добре, почекай, я тут дивлюся. Коротше. By those who Це- dwell in the direction we cannot point. Все, ти Європа вже вся закрита, Європа. Да, все. Ну тоді що там місць на порожнечу? Ну, він відкритий, але... Ну все, запускай. Ну почекай, кофіка треба, він попіс підійшов. Це яка місія? Мобільна оборона? Да, мобільна оборона. Запускай. Operative, Скажи, did you hear мобільна that? оборона. It said Є прорив НЕО, мобільна cosmic оборона, є background звичайна. radiation is a riot. Чайні треба. Є звичайна. This is a mobile defense mission. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break into the network. Be prepared Ах, ви to суки, defend запустили місію. without you. Щоб ви обісралися. Here is a terminal. Get me in and get ready to defend. I'm in, Tenno. This will take a moment.
ж тут випадають оці фіолетові штучки, блядь. Аргонові кристали. Мені треба, блядь. Понятно. У мене всі чомусь пропали, блін. Це єдиний ресурс, який 24 години в тебе в інвентарі знаходиться, а потім загасає. 24 чи 36? Ну, і коротше. Якось. Хуй його зна, скільки, ну в мене 0. Incoming support. Still working on it. Continue to defend. А що це в нас оборона якась чи що? Так. О, знайшло якусь штуку таке. Недаром запускав. Approaching. Скажу, не завершив. Ну, треба забрати. Що там таке? Сканувалка. Ну, Може в тебе теж не завершено, але в тебе завершено, скоріш за все. Але перевір хуй його знає. Я не знаю, як туди залізти. По дереву. зверху. Блять, по дереву. Ну. Це ж ніндзя. Area. Іди в сраку, ніндзя. Хуїндзя я. I need access to a Ти terminal. повинен лазити. Find one and patch me in. Так, де вона, блять, була? Пістіна! Drop me Вони in там, and defend our там, да, position. правильно йдеш туди. Блін, я із-за тебе впав. I'm in. Блять, забрав? Тепер я не бачу її. Ну де вона от? Давай, там зараз залізу хоча. Ось тут, сюди, ось тут. Та ні, в мене є це. А маніяк собі там розважається. Йому пахуй. Да, я бачу. Still working on it. Continue to defend. Боляче. Хуйня. Не стріляти лінь. Йоп твою мать, хто це нахуй активував? Нам флоу. Ти що, блін, не маєш Бога в серці чи що? Сатанюга. We are finished here. Move on. І останнє. Terminal spotted. Upload me and prepare to defend. Як же я не буду лазити? I'm in, Tenno. This will take a moment. А що вони тобі роблять? Щось погане зробили? Так, вони цей б'ють мене. Хто тебе б'є? Не б'ють, але навіть це відбуваєш. Так, а що ми тут охороняємо? Цю точку? Hello нам флоу. Мені здалося, чи я чув сталкера? Ну да, до мене прийшов. Да, Іди сюди. Ти бачив вже Still working сталкера on it. після? Continue to да, defend. 2 рази причому. Де ти його бачив? То він до тебе приходить? Так, І як? Ти його вицілиш? він мене. А, з нього унікальна зброя падає, до речі. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Ой, великий красиво. Великі. Диви, бля, який. Цілення. Що там з нього якась фіолет... Типу цей, золота ця впала. Так, Вот. так, так. The Вот, odds were звичайно. against us, Tenno, but we did it. Mission Ну, complete. блін, він на мене нападав, коли я був не прокачаний. І От якби осколок війни йому зараз випав, це би прям було дуже гарно. куча одна на рукопашну. Mission complete. Excellent work, Tenno. Коротше, народ, якщо щось вас не лагає інтернет. Ну, коротше, у вас нічого не лагає, то в мене лагає інтернет. І йде з буфером трохи стрім. Я нічого зробити не можу. І все.
І якась тут дзвінка тиша, коротше. Щоб вроді не Перший аргоновий кристал є. Де? Ну, випав тільки що зі сталкера. Заєбісь, а мені не випав, блядь. А, це може мені кішка бафнула. У мене немає. Ясно. For the untold Кішка millions of organisms Дається. living Ні, а я використовую для обміну на трайбл розпорядження у рай... Мені випала Айя. Використовую для обміну на прайму спорядження у варзі на ярмарку. Ну, то потім дійдеш до того, зараз то тобі не треба. Будеш їх міняти потім на реліквії. А a саботаж? voice in the dark Що у нас? calling Саботаж! Пускай. dreamers. Are you going to Тут маленький answer кусочок, that call? здається. Може це взяти некросу? Я візьму некросу. Наш тобі на саботажі некрас. А я пооскверняю трупики, може аргон випаде, що з якогось древнього. Нулятий Він босс. він з тих дерев'ян падає. Ми могли просто взяти і пофармити, якщо тут є якісь, блін, The не enemy знаю, breached the void portal in this Origin. виживання, якби тут було. We're here to cut off Та their access and stop them саме from простіше coming це back. захоплення робити. Ти My просто intel захоплюєш suggests цілі, there дивишся are по rich карті, enemy шукаєш supply ці caches in the точки area, but аргону. I'm unable to pinpoint their exact location. Це саме Search them швидше. out if you are willing to shoulder the added Це risk. якщо прям так. Prepare for incoming А якщо support. не так, то А ну, щось воно помітило чи ні? Хтось бачить щось? Ні, нема нічого. Як знайдете десь аргон, то крикніть. A void key and a portable torsion Звичайно. beam device to force open the portal. Destroy the key and the device. Тут десь слово? Почекай. так, зараз. Знайшов якусь штуку, що це таке, я не знаю, дивись. Resource cache. Генеш, I'm мене. detecting 2 more faint hints. Ну тут десь я не знаю, щось мені випало, якийсь невідомий. Second cache. My readings indicate А, one це не more. той. Білий той, що був, пам'ятаєш? Це як схорок. О, це уркинський схорок. Відкрив. І вже по звуку треба шукати. Їх же ж 3 має бути, ні? Так, Так. ще один. А де ще один? Ну, десь на мапі. Чекай, чи воно всім цей от дає, якщо хтось один підняв. Якщо тут хтось один заходить, всім здається. Просто один залишиться і треба його Stay focused. There's a heavy О, unit я approaching. шукаю. Ні, мені пішов місію робити. Це не шукайте. Я вже їх нашукався, дякую. До тебе радий дуже. Десь звук є. Який звук? Ну, цих слово. Я щось не знаю, десь є, але... Так, стоп. Десь тут. Чи це просто зала така шумить, чи десь він тут повинен бути? Це не обов'язково, мені здається, його знаходити. Чи ні? Добре, обов'язково знаходити. Його що? Не обов'язково знаходити. О, Ні. кантує, то його знаходити. Ні, ну те, що не обов'язково, то прикольно, а у нього 6 падає типу, напевно. Може ліквія може впасти, може мод впасти, може кредит впасти, може ендер впасти. There's the torsion beam device, but they've taken the void key. Find it. Big mistake, big mistake. Quick, pick up the key. Ти вже там і вбив? Get back to the Ніяко, що це portal. було не порхання.
Куди ви біжите? Назад. Та ну, блін, маніяк. Так, а тут де була блокитна. Бачу. Tenno, you do not want to be on this side of the portal when that key melts down. А що тільки один раз тепер можна запускати оцей сканер? Раз в 5 хвилин, Ков. А, блядь, наче. Stay focused. Може і There's так. a heavy unit approaching. Потужний кидок. Objective complete. The void key and torsion beam Нормально. device are out of commission. The enemy will not be returning anytime soon. Lotus An Icon, undiscovered supply Progress. cache remains. Do you want to find it or proceed to extraction? Ну ви летите. Ми ще не на виході, я шукаю роботу. Тут вже є сестра. О, там треба. Кішка тільки що дала аргон. Тільки шкода, що не вам. Треба собі теж кішку прокачати, знайти і зробити. Для цього тобі треба Локі. Або Івару. Ну, Локі швидше. Або щось, що дає невидимість. Не знаю, я без тої невидимості зробив все. Що, нема тут нічого по цих дверях, ні? А, чи у вас ще нема тут? Я один тут. Ні, я тут поруч з тобою. Це маніяк позаду. Я тут аргон. Та нема аргону, все, погнали. Там треба в кущах. І я чесно, я не знаю. Mission complete. Напевно, Excellent work, так. Tenno. Реліквія Мезо. Швидке перевантаження і зловмисник. Нормально. А в чому прикол? Питають в плані, в чому прикол, щоб знімати легше було чи як? Про що? Сканувати. Ти стаєш невидимим, вони, блін, не агряться і не тікають. І ти їх скануєш. А. Там буде місія, тим більше одна. На якій їх можна половити. Так, виживання. Ой, Добре. Слухай, а ну почекай, ми ж на виживанні можемо пофармити щось чи ні? Ж тут буде на. Я некроса взяв, можемо постояти. Так я можу взяти некроса, а ти візьмеш, блін, понакладаєш сіток та й все. Сітки вже все. Блять. А що тоді? Я вольтом буду вбивати, чи що, блять? Ну, хочеш, візьми некроса. Я візьму щось таке, щоб вбивати. Та й все. Ну давай. Але я не пам'ятаю, що там тицяти треба от в цьому питанні. What is supposed to show me the answers? Мені ж там нічим не можна буде дамажити, ну, з цих. Де... Тобі просто тільки. Тобі троєчку треба тільки нажати. Чекай, то прайм мені треба був некрос, чи некрос звичайний, от я не пам'ятаю, ну що тут у нас по удосконаленнях. As ready as you will ever be. Я візьму райники. А напевно, що цей некрос. Ні, а ну подивись на стрімі. Прайм. А, блядь, Некрос, то береш праймівського дека. блядь. Що там мало, грабіж бути? Що? Та він тебе там, напевно, і стоїть всі моди. Ну, давай Я покажу. хуй його знаю. О, затримка на стрімі дуже велика, Ков. Я не можу. Ти ж Я вже не відкрив. взяв його. Затримка хвилини 2 Ну я що зроблю? в мене. Я мушу дивитись.
Ну дивись, відживлення стає. Стоїть грабіж. Модуль. Ну і все. Ну, та й Ти все. радіус, у тебе там здібності 235, досягаєш десь. Ну, все. Ну, про стягнення, типу, та й все. Та. Але ж зі зброї я можу вбивати, ні? Що? Зброєю я ж можу вбивати. Зараз подивимося, якщо в мене кора буде вбивати щось, хоч щось, бо її переробили трошки. Вона тепер. А що там нажимати, бо я вже не пам'ятаю. Там же ж раз нажати. Так, і дивитися, чи вона Keep the включена. enemy busy Коли в while нуля a fellow заходиш, Tenno вона operative вирубає raised the ship бездібність. for supplies. Коли що заходжу? The alarm. В нуля, нуліфікатора. Цей з They have куполом just такі shut чувачки, down all які з ним systems. збивають. I'm такі, sending life support кількість. capsules your way. А, це чекай, а що нам тут? А де будемо виживати? Біля цих капсул. Тут треба кімнату знайти. Да, все ось. Треба чекати, де скаже Кінжан виживати, бо нам треба буде в одному місці вбивати просто. Replenished. Кінжан, де будемо виживати? О, капсулу активував чи що? Да. А нащо? Активував. Їх активовуєш, коли час кінчає. Ну, типу, Вона дає тобі життєзабезпечення. Ти на виживалці просто чилиш, вбиваєш мобів. І якщо в тебе Де ми будемо життєзабезпечення стояти? падає, там нижче 70-60%, капсулку прожимаєш. тут мені прожимати чи де? Та вже прожимай, так, прожимай. Ну все, вона поки що активна. Ну, не знаю, на мій погляд, просто Excalibur як більше бойовий Warframe, а Райно такий підтримки. Get чи ready щось for a такого, capsule. на мій погляд. Та ні, Райно, не підтримка, це точно. Я трошки кору сьогодні порубив, попереробляв. Буває, нормально. Ну, так. Мені не бігати за тобою? Бігай. Тут бачиш, місце таке. Ми можемо і через мій купол чекати. I've delivered a life support Просто capsule to the area. чільта. Так, не треба поки що нічого активувати NPC. Може, не знаю, от дивись, де вони тут групою були багато де. Біля мене. Угу, біля тебе. Інжан, тут в цій кімнаті їх просто дохуя. Бувайте. Я тут все. Тут десь аргончик лежить. Я швиденько рухаюсь. Себе не буду відтягувати багато народу. Райно треба тільки для того, щоб згадувати його А ну що, хто там спойлери дає? Хто спойлерить? Люди, не зайобуйте NPC. Та ні, зайобуємо. Спойлери пішли. Tenno. Слухай, як воно має виглядати? Типа так як сонар на цьому, що воно працює, ні? Інжан. Та. Мигає, коли от мигає, так сюди. Так, значить працює. О, аргон впав. Кішка бахнула, ні? I've delivered Мене a нема. life support capsule. І в мене аргон. У мене нема рахуну, я ж цей. Клоную кота. Добре. За аргон це вже добре. Мені просто у Райно перший спел не подобається. Ну, він прикольний, але що таке. NPC підпускай їх, типу, щоб вони в невеликому радіусі від мене дохли. З них тоді трошки більше ресурсів падає. О, скверняються трупики. Радіус 70 метрів. На цілий оцей. Ну, 40 метрів туди. А до тої стінки скільки? я не знаю.
Мені чомусь у Скелібура перший спел подобається більше. Не кажи, там в Райно є такий. Коли він от шкіру цю свою робить, блядь, невразливу, і починаєш гармселити всіх. О. Ну, Аргон. Що якщо я? Another life Ой, support. блядь, я не туш. Я, типу. Блядь, а працює мій зараз цей чи не працює? Так, працює. Я забув, що тут на F-ку міняється зброя, блядь. Двійку нажав. Міняти зброю. Ні, він не поганий, я не кажу, що він поганий. Просто мені більше той подобається. Ну, трійку по КД, то я знаю. The raid is off to a successful start. О, реліквії дали. Extraction is Targon тут, available о. if you need it. Де? Бачу. Ох, як їх тут дохуя. Де? Де я на карті, дивись. А, де я коло тебе стою, що? Які підпускаєш, щоб вони. Вони зверху. Дякую, друже, за фоллоу. I'm Sparrow. Дякую, друже, дякую за фоллоу. Вітаю в нашому легіоні NPC. І я після весело так без цього. Сидять заскриптовані в тебе. О, дивись, знайшло якусь штучку. Additional life support has arrived. Що знайшло? Ідіть подивіться, що там знайшло. Ні, я краще постою на ресурси, щоб падало, а NPC хай збігає туди, подивиться. NPC побіжи, там 190 метрів якась хуйня лежить. Не в ту. Ні. В ту сторону, бачиш? Тут такий, як якийсь кристалик. Бачу, жучок, бачу. Біжи, подивись, що то. Якщо там щось інне, типу, а я танка, культура, то поставиш там мітку на неї. Почекай, я тут її зараз бачу. Із-за цих ворогів я не бачу. Воно буду. А, ні, це не цей, це сканер. Сканувати. Я закритий. А ну. Ні, нормально, блин, це кастом хура. Ще твор дива. Вертайся до Він нас. раніше чуть-чуть через інші Чекай, я ще не сканував, я не знаю, як тут вийти просто. Може через ворог? Another life support capsule is now available. Так, і це я зрозумів, як тут вийти. Все, я повертаю до вас. Походу вороги всі в NPC, ні? Так, в мене тут така... Ну, зараз прийде. Видало. Веди. А, блін. Дійсно. Вони повільно йдуть. Та йди сюди, встань тут. А, Біля нас все. Насолоджуйся життям.
Єбать! У шатулі, який мені дав. Треба, щоб вони там ближче підійшли сюди. Ну, місце таке, що воно, блін, з усіх сторон просто круть. Що не зробиш? Вон аргон впав. Бля, оце я в маху. Ти отут лут забираєш NPC? Де? Я туди бігаю. Ти зверху. Тут? Ну, і зверху бігаю, пробігаю, да? Знизу і зверху. Look what our Tenno operative just О, found. реліквія Ліліт. They could not do this without you. Що там треба натискати, коли ця зброя вже набилась, Вікінджан? На клавіш. З комишки. Полетів. А, Це 20 вірусною шкодою треба вбити. Тебе вірус на чому? На пістолеті. Ще 10. Ти ж знаєш, нічної хвилі це курма. Угу. Ну, як надоїсть, то кажете, коли йдемо на вихід. Мені то таке, блін. А. Бо то треба, мені здається. Хоча і тут ніби. Щось аргон падає, але що то не очень. Може, якби була кицька, то було б більше аргон. Ні, кицька. Скільки у вас аргон? Прийдесь. Щоб ти розумів NPC, що ти вже місію типа виконав, якщо ти не в курсі. я знаю. А ми просто так стоїмо фармом. Я розумію це. Блять, ну я зараз реально заснув. Не спи. Насолоджуйся. Не, ну якщо хочеш, ми можемо на вихід піти. Розказуй щось. Якісь історії, щось давай. Що тобі розказувати? Ти давай розказуй щось, блядь. Як там пограли, блін, що там в Ark Raiders? Я як розкажу, то Які вже там рівні прокачали? починаю. Скільки раз сьогодні затащили, вийшли живі, скільки раз вас заїбаш?
Another life бо ми support в capsule. бутерброд попали. Спереду паті почали приймати, і нам з боку зайшла ще одна. Коротше, нас з самих перших збрив, бо ми були під двома вогнями. І все остальне ми роз'єднували. Все. Бачили, і стріляли. А то вбили. А? Багато людей вбили там. Ну, гру. Ну так, в середньому кожному рейді рахуй один, а то й два паті виносиш. Ну, нормально. Нормально. Паті 3 гравця максимум. І мінімум 3 гравця. Там якщо ти виходиш вдвох грати, то проти тебе тільки двойки попадаються. Якщо ти виходиш втрьох, то проти тебе тільки тройки. А я Якщо соло, то все соло. Якщо соло, все соло. А якщо ти декілька рейдів підряд нікого не вбиваєш, то ти попадаєш в пасів цей. На пасив сервера, де ПВЄшники тільки доншот. А якщо вбиваєш, то тебе кидає на ПВПшників. Окей. Все піздьош, блядь. Share in this bounty. Ні, Пішли на вихід. As long as you can. Не знаю, я, блядь, нікого не вбивав, блядь, на ПВПшників, блядь, часто попадав. На йобнутих. Виключення з цього. Пішли на вихід. Якщо ти декілька рейдів підряд просто не будеш нікого стріляти, то будеш попадати частіше на цих ПВЄшників сервер. Пішли на вихід, ви йдете? А що, шефа? На 20-й хвилині. Ладно. Блядь. Добре, Перед виходом став. Я перед виходом нам вистачить система забезпечення. Отут. Просто стану. Можна просто стріляти. Вони зараз будуть всі сюди. І вся, ви сюди став. Треба, щоб вони в сітку. В сітці моралку. Блядь! Зараз. Туди в басейн не стрибайте, там, блядь, там нема води. Там, блядь, провалля. Постав десь тоді, може, бачиш, вони типу не доходять навіть. Ну, я тут сітку тоді поставлю. Правда. О, ай. В'єтнам, блядь. Ще й позаду. Позаду є. Ну, буде на остальному шляху перевірити кору, як вона зараз себе вивести. Коли там в NPC відкриється довірі. Це чуть-чуть не скоро. Я не знаю, Спарроу, чи я вернувся, я не збирався нікуди повертати. Граю просто. Ігрова імпотенція, хуй його знав, що грати. Буває. Зараз теж до мого віку Арагон впав. Арагон впав тут. Да-да-да-да. Бачиш, цілих два.
теж хочу аргон. Так це треба до нас заходити. Чим більше аргону, тим менше. Дякую. Напиши, будь ласка, той чат, вибач, якщо що, якщо я неправильно прочитав ні. Блять, з'їбався. Якщо що, то в нас українською пише в чаті. О? Найс. Це ж зараз затримка, що, блять. Кофіка деколи просто заходить білорус, тебе на це. Він буде писати своєю білоруською, бо у вас чати спільні зараз. Ні, не спільні. Не спільні чат? Ні. Вибач, друже. Щоб NPC не відволікати. Я думав, ти як серйозно з Вуйком. Спільний йдеш. Я просто не запам'ятовую, в мене багато людей буває в чаті, і це важко. Маніяка не пам'ятаю, як звати. The longer you Я звик fight, просто себе the more маніяком successful називати. we will. Я не знаю, я взагалі думав, що NPC Ярік, блять, на Яріка смахує, ну ніяк не. Ну, він є Ярик. Який він Ярік, блять. Тільки Руслан. Тільки Руслан! Ярик, тільки Руслан! Він Ярик, бачок потік, тільки Руслан. А, все, згадав, все. Давай. Так, все, згадав. Mission complete. Зараз я йду напишу, блять. О, до реліквія Нео Т10. Маньяк, напиши, будь ласка, що і закріпи повідомлення своє, що цей, що затримка десь хвилина-дві через поганий інтернет. Будь ласкавий, бо я, блядь, поки зараз відкрию браузер, поки зайду, блядь. $5. І сі, блядь, будеш пиздів, блядь, будеш шкарпетки нюхав. Гроші йому дав. Ой. Я, блядь, зараз взагалі натрую так кінжанича, що будеш ще платити нам гроші за те, що з нами граєш, блядь. Нормально, те, що вони нічого так, якщо ви зі мною граєте, я ще й повинен гроші за це платити. Так. Я вас в паті запросив, а ви ще, блін, кажете, що і я з вами граю. Нормально. Ти закріпив його? Нічого не знаю, маніяк буду платити, бо маніяк мене сюди затягнув. Ігорович, 2 хвилини. Що? ти закріпив, питаю, блядь. Закріпив. Я щось не бачу закріплених. Так, Європу ми пройшли, порожне, що більше там я не можу нічого юзати. If lost on the plains outside А, cities, блін, я на you can Юпітері get це не access to закрив. some mineral and sterlite droppings. Мене попросили, А, але я... Equal down. Це я не Я можу. це закріпив. А, все, я знаю, куди ми йдемо. Куди ми йдемо? Далі Далі порожнече? Ні? Ні, далі Стоп, зупинись, відміни місію. Порожнечі я не Підійди. можу. Підійди до кузні. Подивися, чи ти можеш щось там кудись когось з аргоном скрафтити зараз собі. Якщо не можеш, то почекай. Бо аргон через 36 годин у тебе кисне. Я зрозумів. Зараз подивлюся, що з аргоном можна скрафтити. А це аргони я щось не бачу, а ніфіга я ж аргон. Банша, вольт. Нічого нікуди не треба, на зброю якусь. На банші... Ні, почекай, на банші я тільки можу поставити крафтити системник. Бо там тобі А, всяких ну, цих треба пластидів, так? Ні, на вольта, ні, нікуди це не потрібно аргон. А, ні, почекай, на гідроїди є. О, все, дякую.
Одну частину гідроїда можу скрафтити і все, більше я нічого крафтити не можу. Я більше не бачу, щоб він десь світився. Слухай, ну пластиди ми можемо тобі швидко нафармити на цьому, на Фобосі. В тебе є шлях з Марсу на Фобос. Що саме Там нафармити? фармляться. Ну, Пластиди на інших пластиди. фреймах. Тобі Да, ну, пластидів в принципі, багато можна. треба. Давай будемо проходити йому планети, блядь, щоб в нього був контент, а не, блядь, що йому з тих пластидів? Давайте спочатку, а потім будемо щось робити, бо я тут вже заплутався з цим всім. Ну що, ми порожнечу закрили, йому тепер з інших гілок треба порожнечу буде. А так перші місії порожнечі є. Добре. Давай, заходь на цей на ФОБ, запускай там місію. Перша місія винищення, здається, на Фобосі, так. Блін, ну все, я тоді міняюсь. Блядь, а де цей? Те, що я міг прокачати, я прокачав все. Там тільки купляти і крафтити так. Так, Європа є. Так, далі на Сатурн. На З Марса на. А на Марс, Сатурні. На Сатурні теж пластиди, чи то ні? Мер, пластиди. Почекай, я не можу. Ні-ні-ні, не. Там пластиди, так, давай, на Сатурні. Пішли на Сатурн, все правильно. Ладно. Я так заплутався в цьому всім. Сатурн. Переживайте, що ти так хвилюєшся, як на першому побаченні? Я на побаченні так не хвилювався, як і я тут хвилююсь. Там на побаченні все зрозуміло. Всунув, висунув і пішов, все. Ой, бля, ніхуя собі ти жигало. Мачо, Дон Мачо, Ну. пісяв. А що ви хотіли? Сунув, висунув, бля, хуй тебе, а то це його, не то його. Так я від тебе навчився, ти чув таке? Я тебе не вчив такому. Tenno. Це що у нас? Це хіба так просто, коли тебе побачить? Ой, бля. Ну, без шансів. Ти на яку біжиш, кінжан? Я на це піду. А я майже. Я, блядь, застрибнуть не можу, нахуй. Я теж. А ну. Треба було брати Локі на цю фігню, блядь. Оце я йду в один бік, мені показує, потім хоп, і в другий бік. То на яку йде? Я вже закрив. Вже я застрибнути не можу. Блін, да йокали мене. Ладно. Що закрив? А маньяк зараз це виконає за нас. Ви можете йти ви можете йти шукати вихід. Саме простіше буде, щоб ви пішли шукати вихід. Я йду це зафейлю, та й все, не пизди. Не треба фейлити це, бо в нього немає цих івари. Треба все делікатно зробити. Ой, а може я пройду, блядь. Нема. Не можна. А ти ким проходиш зараз? Що, хочеш сказати, що в тебе Локі, чи що? Я? А хто я? То ти точно пройдеш. Ну я вже дві пройшов. Ти сумніваєшся в моїх здібностях проходити? Ну йди, ну я, блядь, навмисно, блядь, ти сказав не йти, я стою тут чекаю, поки ти ідеш, пройдеш це і буде видно, де вихід, блядь. Все, я йду. Давай. Ну піся, вон ким пластиди розбираєш. Падають. Підбираю пластини, підбираю. Можеш корабль зав'язати поки. Там, де ти стоїш зараз. Prepare for incoming support. Це він собі хоче. Я в курс. Нічого не знайшло. А ти уважно дивився? Ні. Тобі кофіка зайобувати. We have everything we came Я for сама to неуважність. extraction. NPC. Ота. Я пам'ятаю в дівішки. NPC ти пропустив це. Сюди. Це я неуважність тут. Йоп твою.
Тих, блядь, казино. Ти придумав ці стрибки! А, я Кофік тебе розумію, старість не радість. Уже не той паркурщик, що раніше був, так от? Ага, да. Саме так. Попідйобуй кофіка. От почне він тебе підбивати, а тоді ти будеш, блядь, мовчати. Та да ладно, я ж не серйозно. Я теж Ладно, Кофік знає, що я жартую. маленька ремарочка. Так, щось тут лежить. Піду щось попідбираю, блядь, стійте, чекайте. Бля, я ще десь впав вниз. Йолки-палки. Another job well executed. Бринь. Великий мезо. Нормально. Великий. Велокс, Сторонака, форма, Ортос, Протея, Джайра. Ну так, нормально. Ось. Ну, пласти до мені треба дохуя. Я знаю. Тому, як буде якась оборонка, виживалка, то треба буде брати некроса, щоб більше. Є винищення. Винищення зараз. Я пішов курити. Ви пройдете вдвох цю місію. Відміни поки що. Я прям. Треба глянути. Ordis is half Що ти там
Найс, якраз треба. Що треба? Ну, сирена. Курва їбана. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Блін, полетів ще раз. Тут нема де пройти далі? Там є проходи, але там не туди. Десь одного моба не вбили, блін. І... Так, і він помічається. А, тепер туди. Watch yourself. Grenier are on the way. The impure, the unworthy have no future. Subject found. Moderate clone rot. Initiating reclamation. О, мені в куло випало. Головне, не трогай оцю хуйню, бо доведеться потім шукати цих вбивати сестер. Чи треба, чат? Хто там, блін, толковіше знає? Треба йому мацати цю сестру. Тут є. Не треба. Бо ти її можеш захопити, що там навіть за пушка. А Янга Кува, це якийсь. Треба, щоб хтось з знавців написав, чи варто воно того, чи не варто. Вона померла вже. Вона зникла, напевно. ж. Або хуй. Бо я колись по незнанці взяв, то довго цих сестер бігав, вбивав. Ну, аршпуха, пофіг на неї. Потім ще вб'ю. Ну, Поки не треба. The enemy Написали, is поки не broken. треба. Well done. Добре. Now get to extraction. Escaping the noise that the world has made. The time has come. Так, на вихід біжу. Так, я після цієї місії не Stay на 5 focused. хвилин There's a їду. heavy unit approaching. Another job well executed. Дуже трошки більше і куло випало, нормально. Так. Так, народ, я зараз на 5 хвилин буквально відійду. І давай. Добре, відходь. Дозволяю. Я зрозумів. Він що, на місії відійшов чи що? Так? Та ні, не знаю куди. Ну йди подивись, які там в мене є варфрейми. Бо можна зжерти. Наче нікого не можеш, але. Нікого не можна було ще жерти, бо праймових версій ще не добили. Буде реліквії походить. Бля, треба і месу прокачати, щоб зжерти, бо меса прайм лежить. Тебе там Ніксу можна скормити, звичайно. Тебе Нікс Прайм є вроді. Has come.
А що це в мене за оберон, бля, якого хера він? У мене ж оберон Прайм є, ну треба тільки його прокачати. Якщо оборон Прайм є, оборона, звичайно, можеш збудувати. Трініті, Титанія, Севагот. А де мій звичайний Севагот? Я його вже згодував, напевно ж. This is how От, Ніксу можна от, піти, maintenance after all. згодувати. Та, можеш збудувати. Тож її треба вибрати і піти з нею цей. У мене ти ще на місії, просто вбиваєш ворогів. А. І що там, я йду в цього в Гогіча, і що я роблю потім? Я вже забув. Там якось має бути варфрейма. Зараз. Сам підійду до нього. Вибираєш варфрейма. І буде Мені пише виберіть здібність. поглинути. Ні. Здібність це зліва, а так там має поглинути десь. Може мені треба його нагодувати? Не бачу, як поглинути. Пропаду. Ну? Чистою стримкою, звісно, я прям вже сам. Зараз ти з місії ще вийдеш, от тоді я дивлюся стрім, через 5 хвилин тобі скажу. Або трансляху дай в цьому Дискорді. Да, блядь, щоб вообще, блядь, вмер цей. Стрім? Добре? Та не вмре. Ти дивись, як хочеш. Ну і що, де тут нема поглинути? Чи мені його ж треба нагодувати? Чи здібність вибрати? Ні, здібність ні. Верхність. А, може і нагодуй. Нагодуй спочатку. Єбать, а чим я його буду годувати? Ресурси справа нажимаєш, і він тобі показує, чим годувати його треба. Ну а тут є, але я й не пам'ятаю вже чим годувати, чим варто, чим не варто. Це ти зліва, а ти дивись вправо. Я тобі буду казати, що варто згодувати. Ну от. Просто ти можеш згодувати. Наноспори можеш згодувати. Тих ресурсів багато. Нейроди можеш згодувати. Стільки не нафіг. Ні, не так. А як, блядь, то нахуй. Один ресурс згодовуєш, один, потім другий вибираєш, потім третій. Пластиди далі? Ага. Отак. Бля, я по ж одному забув ресурсу нахуй. О, тампули, може ці. Ампули згодуй. Електроплати якісь. Так, по одному разу нажимаєш. Отак. Добре, що ж, Політрони згодуй. все, стоточка. Ну, Бардак тут. пішов. брухт. Є? Брухт, та. Напевно, що скільки він хоче? 2,5 карбідів. Штати. Де нафіг все згодувати даже. Або чекай. Так, зготов. А ні, давай я скасую, я ж там наноспорів напиздярив йому. Ну давай. Давай скасувати. Так. А, то воно вже тут і так згодовано, блядь. Чи ні? Ні, не то. То не так. Так, наноспори, Один. пластиди один. Нейроди. Нейродів, скільки він хоче 15, можна згодувати, все. Далі тут що у нас? Я пам'ятаю, це ми йому в'їбали і це. Тут що у нас? Це. От, тепер згодувати. Всього, згодував. Тепер отут. Ні. Ти вибираєш. А ну, нижче веди оцю от, повзанок нижче. Стоп. Ні, вище, помаленьку. Помаленьку, вище. Ще вище. Ще. Поглинено, ти вже Ніксу згодовував. А нахуй мені тоді ще одна нікса? Тепер. Ну, не знаю. Я її не можу, типу. Тепер ти її можеш продати. Якщо в тебе є праймерська версія, можеш цю продати. А як я її можу продати? Це треба зайти через інвентар. Escape, спорядження. Як тут так? Добре. Escape, спорядження, речі. Excellent on Блять, escape, спорядження, Речі. речі. Warframe. На Ніксу нажимаєш і продати. Зараз.
Де воно в мене є? Нікс. І що, я її за 10 тисяч продам, блядь? Ну так, типу, ну, що так воно типу і не потрібно. Просто слот будеш мати вільний на ще одного фрейма. А Треба. в мене є 3 слоти вільні. А зброї тут, блядь. Покажи ще яких фреймів. Ще когось міг задавати. Якого маєш файного версію. А, почекай, я можу... Ні, не тут. А тут видно, які в мене є. Типу. Тут, та, але в арсеналі краще буде видно, ніж тут. От. В самий низ Де тепер. падає, падає. Покажи мені ті, які не прокачані в тебе. Зараз. Во, в тебе внизу. Воруна Гаров. Вон Гаров, Гаров, Івара. Гаров, Івару можеш. І Місо. Гаро, Ой боже. зверху в тебе прокачаний має. Вольт, Валькірія, БВГ, Гаров. Я не бачив Гаров, в мене нема. Напиши в пошуку Гаров просто. Га. Ну є Гаров, Звичайно, нема. його нема, добре. Що я ще казав? Івара. Івара напиши. Івари, Теж нема. звичайно, теж нема. Добре. А може згодовано. А все, пішли. Згодовано, Клич, так. запускай місію. Що ти хотів? Що ти питався? Я хотів спитати, де вибивається зброя цієї. Зараз скажу тобі. Блін. А ще вже так, напевно. Виключай трансляху. Пацоцист. Пацоцист. Да. Ну, деталь для зброї треба тільки для неї. Я її можу трохи потім. На Деймосі бос там такий був. З ліхтариком. Здається, там. Я Ми на просто того боса, питаю, щоб по-моєму, знати. і не ходили. Ти всі МК-1 прокачав, щоб в тебе там можна було викупити? Купив? Да. І я все, що було, що можна було купити, я вже прокачав. За кредити, Зараз. так? Ну, зараз ще раз гляну, змінити. Я щось не бачив, щоб ти Конаї МК-1 прокачував. Кунай не прокачував, а от з великої зброї я маю на увазі все прокачав, що можна було. Стрімі показує. Кунаю, ні, по зброї це з пістолетів. Конаї це пістолети. Кунаю то я знаю, у мене є Фуріс МК-1, Вон Конаї МК-1. Лекс, Лекс, Конаї МК-1 і Фуріс МК-1, 3 пістолети. От зараз купляй. А, ти правильно розумієш. Що, просто в чаті. Ну, то що, Нікану Декс, тепер ще мілішку покажи мені. почекай. Да, я куплю їх всіх. Ай-яй-яй-яй. Легше буде дивитися. Та вон Це в тебе там був. Фуріс був якраз. Вон МК-1 Фуріс. Я дивлюся, почекай. Все, здається, все. Те, що по пістолетах все, а по з мілішки. Так ти Фуріса не купив пістолета. Зараз куплю. Мілішка? Мілішка все здається. А, ні. Є кастети. І все, тільки кастети. Фуріс МК-1. Якраз. Щоб до 6-го левела дотягнути якраз на тих МК-1. І після цього вже будеш дивитися всюди, де є кресленик намальований, всюди всі копіювати почнеш. А покращувати, у мене є, до речі, трагедія Гаї, оце, до речі, ставити можна. Так. І Можеш прокачати собі цю стойку. Ну, в один раз одна стойка на всій буде йти, де буде така полярка. на один? Чи до максимуму? Стойки до максимуму завжди прокачуєш. Окей. Так, ну тут крити 20 шансів, 20%, може щось на крит поставити. Ой, блядь. До шкоди від атаки ближнього бою. Що там носять?
Болючу точку став. Завжди. Завжди окей. Лють до швидкості атаки. Больова Може. точка, точніше. В тебе прокачана больова точка є. Може ти поставив так. не прокачану. Та, блін, їх просто тут дофіга, до наслідок точної шкоди. 20%. Може, Один- сервер люті Один лиш прибрати. зайшов в Warframe, я повернувся, Вікінжан, то Спочатку Вікінжан. постав, тоді Пояснюю, там NPC що робить. Справжню сталь постав краще. А, справжня сталь, так, справжня сталь, от прокачана. Якраз 44. Дайте мені на пістолети вже моди Хоча я пістолетами не користуюсь. Та ти зараз то прокачаєш, потім візьмеш свою зброю, яка тебе дамажить, хоч щось робить. Все. Зможеш запускати місію. Вітаю, там де полярність, обери розмір. Де полярність? Так, стоп, полярність. Це він тобі відсортувати хоче, щоб ти бачив, які в тебе моди прокачені, щоб зразу в першому рядку в тебе всі. Почекай, полярність. Все бачу. Полярність розміру. О, тоді так краще буде мені. Бо їх і багато, Ти кожного і я разу. не бачу. Кожного разу прийдеться це все робити, просто фільтр Ні, ну це ставити. легше. Це легше, тому що я не Та, бачу. в тебе рука до цього наб'ється, розумієш? Ти собі зараз. На. Ха-ха-ха-ха-ха. Я знаю, що я зараз поставлю. Що там? Блять. Що вже там запустили, блять? Вже запускаємо. Чекай, вже запускаю. Баний інтернет, блять. Ми запускаємо визволення. Ти що я не розумію, що ти смієшся. Нормальна місія? Хто сміється? Я. Так. Він думає, що в нього буде багуватися той чувак, як минулого разу. Така в нас сьогодні ж не богувався, чи що? Ну, та він не буде багуватися, тому щас Блять, упав. літає, звісно, останнім часом це щось трошки таке. Я поки пластиди буду бігти, пластиди збирати, мені потрібно. От, у нас щось замигало. We can't leave without rescuing the prisoner. Keep searching. Може, I'm правда? detecting a large Може, security зараз force heading тройка your прийде way. It's the гракецька Grenier. до ков. Щось не туди пішов. Inform the Queen. Такова гвардійка, блять. Так. Треба дивитись, що там в неї можна підняти. бо Деколи. Тут ляча цього. Чекай, це я вбив, це мені тільки можна забрати його, чи Та зараз? ні, у мене теж світиться. От вона стоїть. Ні, я не можу забрати нічого. Ну все, це значить ті, хто А вбив, я? той. А, Блін. Краще зараз ляча не. You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will Дякую. surely initiate the execution sequence. Нам чи помогти? Що? Ну будеш звільняти його. Сам чи помогти? The hostage is almost out of time. Hurry. поки я туди їду. За ким біжить? You've located the hostage. знаю. Escort the prisoner to the extraction point, and Просто I'll take care of біжіть на the вихід rest. і все. За тобою біжить. Він летить! Біжить чи летить? Летить. Він супермена косплеїть, чи вона. Вони от застрягати можуть, часто що вони летять, а не ходять. Це ж в тому патчі в них трошки зламалося це. Вони на вихідних канікулах. О, розсипне сплетіння. Нормально. Де застряг. The captive has been secured. It's- You've done your part, Tenno. We'll take it from Ой. here. Мачете.
Швиденько пройшло. Так, Хвилин добре, 32 секунди, це ще довго. Ой, блін. Ну я добре, я нічого не буду говорити. Мовчу. Чого Коротше, зараз пішли сюди. пиздити будете мене? Пішли сюди, зараз я фокус. Не зроблю. Ну, як завжди. Не чує баба. We Саргас contracted Ру? you with the mark. You are here to find your mark and eliminate the assigned target. З нього ембер падає. Будемо будувати таке. Sargus Rock has become a problem for our Місія буде. artifact recovery. Бля, а як чіплятись за стіну і кінжан? І правою клавішою Have been мишки. attacked and annexed by Ruck and his fleet. Take Ruck out. You're still in the clear. No detection from enemy sensors. А Ruck, щось не чіпляється від мене правою клавішою as a мишки. result, Зажати, has built a зажати. profitable Тримати треба artifact правою клавішою smuggling мишки. outfit to finance Ні. search for the best in Grineer body modifications А and може і так, augmentations. хуй вас. Блять, а де ви там, блять? На горі є. У мене всюди закрито, блять, на якій ви там в пизді горі. Генерал Сракорук чи що, блять? Да. You've located the VIP. Time to go to Срал Гарл Струк. Ну, давай, давай. Stay focused. There's a heavy unit Тут з нього approaching. випав. Сігіл. Мені випав руйнівний шторм. Це на молоти і сокири. They щось won't be таке. bothering us anymore. Не знаю, мені ніхуя не випало. Вон там випало. Батарейки лежать. Заберіть батарейки звідси. О, вебку мінус, блін, я не знаю, що це замикає, блять. Батарейки, ну почекай, я там. Отут. На мітці. Я зірку заберу. Я заберу. Зірку треба забрати, я помогу. Prepare for Мені incoming випало support. горгона креслення. Ну так, от з мобів падає. Тебе тих кресленників будуть тягнути. Якщо не будеш продавати, як Два предмета десь лежить зліва. Бачу, да, до речі. тут засканувати, це фалончик. Другий далеко, 200 метрів. Підіть, заскануйте. Заберіть. Я думаю, що в мене тут зіскановано. Ну, я засканую. Угу. Добре. А тут треба відкривати, воно за закритими дверима щось. Я не знаю, як їх відкрити. Як їх відкрити? Внизу позначку поставив. Не туди. Там буде музика. Stay focused. There's a А heavy ні, а є unit таночка. approaching. Можете її засканувати цим сканером спершу. Наш. Підбирати. Побачиш. Сканерами. Сканував. Підібрав. Погнали.
Бля, я відчуваю себе брелком якимось. Брелком? Ти? Ну, Тільки да. зараз? Та ні, та що ти себе накручуєш? Ну ж, Переживаю, NPC, я теж себе відчуваю брілком, блядь. They won't be bothering us anymore. Я теж то Let's хотів get out of сказати. here. Привіт, квест вже пройшов, чи фіг на нього, хуй його знає. Який квест, блядь. Я лиш зайшов. Так казав. Ні, він ще квести не проходив, він ще 99 рік не пройшов. Куди він ще? Я ж кажу, що я лиш зайшов. І квести ви що? 2 роки в грі майже не було, 1,5. Так, зброя. Так, спочатку Warframe, картка Нова. Бля, далі ще така, напевно, затримка, ні? Да. Ми зараз в тебе якраз закінчуємо місію. Чуть менше затримка стала. Ну, десь 2 хвилини затримка. Чо, скоро поправиться. Та ми не спішимо. Питай, що? Кажи. Та я дивлюся по цьому, куди мені зайти по зброю. По зброю. Все знайшов. Now, Пенталон you're постав крафт. looking all the way out here. А, Пенту я чомусь не можу. Не можу. не можеш, бо рівень майстерності 6 Так. потрібен. Я цей Гаргону поставив. Добре. Слухай, давай, поки маєш гроші, йди в магазин цих основної зброї, викупай кресленники всієї основної зброї, яку ти можеш викупити. Ти маєш на увазі магазин крамницю? Так. Ай, добре, зараз. Ну, я собі, яка тут жіночка. Марі. Ти дивишся на віспу, скін для віспи. Так. Нормальна така срачелла. Я хочу конкретно щось подивитися. Основна гра вулкар. Хочу цей карак взяти, по-перше. Ну, от, і всі креслення береш. просто Так, викупаєш. я бачу. Я бачу. Уриділ. Що це за рейм, кінжан? Ти не вбирай, ти Ти просто... вже собі вибив його? Ко- Уриділа. Уреїла? Ні. Де він вибивається? Після нового сюжетного квесту, до якого тобі треба пройти ще декілька сюжетних квестів. О, я скоро буду Леголасом, як коло мене. Я можу його собі купити, блять. Але на хіба? Ні, ну це гарно, це. Буде вибивати, Блядь. буде вибивати. Сука. Оця гарна дівіця, це на віспу скін, якщо ти любиш віспою. Не люблю я віспою грати. На Данте я не бачив скінів. Там на Вольта є скін такий. Хуйня там на Вольта той скін виглядає як лох. Та, на Данте нема, бо нема. Є на Сар'єву. Так, викупив всю зброю. Серіна? На Фроста. Та, на Фроста тобі подарили. На Саріну є, і є на Ніксу, і є на Мех, на Трініті. На Мех подивися. Де подивитись і скіни? О, Магазин. до речі, ком можу скрафтити нормально. Просто Пасти, вибери в Петра. магазині, напиши Мег. Дивитися Warframe чи, блядь, якісь набори обладунків, де це дивиться? Це добірні комплекти. Здається, там навіть є чи добірні комплекти. Добірні вигляди, напевно ж. Може. Все.
Це що за кукулькан, блін? З іншої зброї так зробити, так само? Чи просто... Ні, це тут адекси. Значить, добірні ці. Не добірні вигляди, а Ох. Піски, блядь. Прикольний, ні? О, почекайте. Ну, зачекайте, я знаю, Стайнекс що прикольний. Оцей прикольний. Лавос, ну, так. Чарклинг. Я не люблю чарклинг. Такий прям, блін. Рідко, коли щось мені подобається. О, так, те що тут. Зразу кукульканізмом попахує. Ну, мені він подобається цей Стайнекс. Прикольний чувак. Єбать, це що за жук? Скарабей якийсь. Райно. Я бачу. Вольт якийсь, блін. Блять. Це яку? Це. Якщо просто в пошуку написати не знайде. Так, Не все, знаходить, знову ні. на боса. Це треба в особливих в добірні комплекти. Так, добірні. А що на цього боса, що тобі треба там вибивати? Набор обладунків. Ну. Вигляди. Беремо бочка. О, так. Дивись, Давай, варфрейми вигляди. Добре, все, поїхали. А що там? Ну, Аой гарно на мех. На Екскалібура гарний скін. То Shall we? Фроста в тебе є. А де саринчик? Гідроїд крафтиться, частина одна. Нову на нову теж крафтиться. О, та ти що? Мінерва, блін, на сарину. Жан, пішли, там NPC хоче щось цейво проходить. Так? На чи на Ембер. Let's check То what's Ембер? Так. Так. Валера, І що ти? Трицешко. Оці красавики. Там щось можна просто крафтити? Да, я Валера, Валера, Валера. Are not to be taken lightly. Я не встиг поставити. Шукав він собі кавалера. The area. Правильно. Так і робиш завжди. І забираєш їх з крафту теж так от в порядку, коли вже всі готові, і забираєш. Several of our dig sites in this sector have been attacked and annexed by Ruck and his fleet. Take Ruck out. Перше в них я поставив крафту. Генерал, бля, я не можу вічно його, блядь. Проявляю його назву. Страл Гарас рук, блядь, рук. Так, блядь. Ruck is the Grineer's preeminent artifact hunter. Taking him out will cripple their artifact recovery efforts. Target acquired. Take them down. Теж в обличчя треба стріляти. Та він безсмертний, не стріляйте. Нашому бою практично. Зараз у нього... От, передкрило, стріляй, стріляй. Ну я Закрилось. намагаюсь зрозуміти, блін, ти студентів так, блін, стріляєш. Тепер спина. Все, на вихід. Ладно. Nice work taking down the VIP. Now get Нащо to паритись, extraction. якщо маньяк їх б'є? Heads up. A Grineer assault No. team is headed your way. Хто париться, я не парюсь. Там, до речі, ззаду потребую. щось. There's a heavy unit Позаду став approaching. щось. Ну, до речі, да. Панувати. О, тут модуль на каваті випав. Вернись, поверніться сюди, десь. Десь отут модуль на каватки. Це щоб ти міг котиків крафтити модуль. Я там позначив, де лежить ця хурма. Це курія. У мене вона вже щитана. Треба курію. Я тобі заберу. Ну я все заберу.
Йдеш по курі NPC? М? По курі йдеш, кажу. Я вже сходив, ще одну О. треба сканувати. Ну тут де я вона. Напевно. Я сканую зараз і... Так, куди? О. Вона де ти там... Де ти стоїш, чи що? Так. Окей, Ні, йди. це вже не треба. А, курі? А ти ж там був, ні? Я знаю, був він там, не був. Я був там, коли ти тут був. Але чи був тут NPC, я в душі не їбу. А ну я зараз подивлюсь. Так я. А, ні, там я був. Фурі, я був. Все. Дайте рибок мені нагадуєте. 15 секунд і забули. Во, тут. 15 секунд і забули. Так, я був там, був. Йопти, я не можу. Ти не можеш засканити її, чи що? А ні, міг двері відкрити. Бо були закриті. Ноги треба вибивати. Угу. З ноги. Ти, блядь, пройшов, коли я ті двері відкрив. Дякую, дякую. Наступний раз він пісяв, тримай двері від. Target down. Assassination contract complete. Great work, Так, Tenno. стрілець до швидкострільної. Система, добре. Каркас система є, що не робить такого. Так. Я не думаю, Сашко, що тут хтось з Києва є. О, у мене вже інтернет поліпшав. Вже. Але вебка все рівно зависає, я не знаю чому. Батів для інкубатора. Крес. Ось. Так, я йду знов перепідключати вебку, бо, блядь, знов замкнуло. Давай. Зараз, 2 хвилини. Ну, такі 2 хвилинки. Хвилину, почекайте. Ну, Крапочки. Я поки поставлю цей скрафтити. Що треба. А, не можу. Мені треба генетичний код квата і пластинний сплав. Не можу. генетичний код кават. 10 штук. Так. Закує. Ембер. Ескалібур не треба. Банше. Operator, did you hear that? It said... Cosmic background radiation is a riot! Та, мене грошей не вистачає. Так, я повернувся. Оце даром я сказав, що інтернет вже заєбісь паш. Вже ні. Накаркав. Пента не можна, лань не можна, Мирака не можна, коротше. Комплот, ночниця, телефон, коротше, це... Блін, ну тут... А почекай, а якось теж через фільтри назва, а тільки по назві, станти... Відсутнє. Ембер каркас. Блін. Ну, єдине, це треба буде дивитися і запам'ятовувати, що ти скрафтив, що ти не скрафтив. А повір, це запам'ятати буде не дуже просто. Запускай зразу, типу, не цей, не чекай. Чи Вікінжанович десь відійшов? Ні, він не казав, що він відійшов. Та і все одно відійшов, не відійшов. Assassin
assassination contracts are not to be taken lightly. Eliminating this target will have a Трошки significant подушити impact on enemy forces. Search маньяка. the area. Leave no survivors. General Я знаю, що Sarkisbrok маньяк не has become a ображається. problem for our artifact recovery Але ти, efforts. хто записує мене на Several of our олівець. dig sites in this sector have been attacked and annexed by Йоп твою мать, блядь, куди я впав? Олівця sees шкода. flesh as a flaw. As a result, he has built a profitable artifact Олівця шкода, outfit to finance his search for the best in your body modifications and augmentations. Forget the Lotus. Grineer are your masters. Submit for mercy. Marines inbound. Target spotted. Stay sharp. This one is a handful. Ну, вон зверху відкрилась, бачиш? Рука. Бачу. Mercenaries. Fighting for Синенький підсвічується. where is Тепер this центр. Животик. Tenno? Зараз спинка буде. Prepare for incoming support. То ще щось? Да. Nice work taking down the Це, VIP. так, Now get to extraction. батарейки. А, там Та батарейки. я бачу. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Тут сканувати треба. Досконало, так. Погнали. Target down. Assassination contract complete. Great work, Tenno. Оптика, да? Ну, що, да. А що мало випуск? Частинки вибили? Да. Там точно каркас був перший раз? Я зараз подивлюсь. Подивись. Ну, здається, 100 тисяч. 100 кусків зараз на наступних місіях наб'ємо швидко і пиш кресло на магазині. Фрейм. Окнова, це не вона. Вона Ембер. Ембер. Йоп. Да, все. Все три шматки Ембер є. Я їх ставлю тоді крафтитись. Почекай, а що таке? А що ти сюди бота покликав, блядь? А, в мене Що? грошей нема. Ні, почекай, поки гаразд. Це. Я Так тоді я гроші казав. назбираю. Я гроші тоді назбираю і цей. Operator? Ordis wonders, what are you thinking Та я about? знаю, куди можна піти. Мобільна оборона. Погнали. На наше, що за звук? Ой, наше так гучно. Гучно? А, скрути їм, скрути бота в себе. Ти шо? У цьому. Ти шо? Налякав тебе. Бота скручуй, Ні. як користувача скрути на 0, якщо ти не хочеш слухати цю пісню. Я Нормально. просто, щоб браузер не Ні, ну я краще вимкну. кай. Ну я вимкну. Я іншу поставлю. Та, що мене є. хочеш. Аж соромно є. This Та мені is a так пофіг, mobile кажу, аж transmission. соромно. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break Я into просто the вже network. скільки часу Be граю prepared цей for Warframe heavy без resistance. музики, це для мене I can't do this мука. without you. Ну я з музикою граю, не знаю. Я Ти теж. теж з музикою? Ну тут на що я буду ставити? Тобі сам собі включу.
як якийсь зараз. До цього теж була музика, але я можу, щоб вас трошки краще чути. Бо інколи маніяка не This will чути. only get more difficult. Таке враження, що він Get десь в to a туалеті terminal далеко. and prepare for enemy resistance. Запитався, чи ви слухаєте музику чи ні. Бо ви в мене ж розумієте, чи ні на стрімах, я не чую. Що ти до мене доколупався, блін? Мампяра. Подобалося ти їм? Ну. You're still Подобалося. no detection from enemy sensors. Сподобалася маніякова жопа. Маньяка сподобалася. Маніяка. Here is a terminal. Get me in and get ready to defend. Ну, I'm in, Tenno. This will take a moment. Prepare for incoming support. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Still working on it. Continue to defend. All data logs indicate that there is an Orokin artifact somewhere here. Get to it now, defend it, and then we can leave. Artifact found. Defend it until the Де extraction. той артефакт фаунд? Те саме. Оце? I'm in, Tenno. This will take a moment. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Still working on it. Continue to defend. Блять, мишку загубив курсор на екрані. Опа.
Кіт. The odds were against us, Tenno, but we did it. Mission complete. Блять. Не долетів. Буває. А пробіл, блять, не спрацював. Я, блять, вниз полетів. Замість того, щоб отако полетіти. Another job well executed. Another blow job completed. Цього робота-пилососа перефарбувати. Він тут червоний їздить, блять. Як його перефарбувати? Кінжан. На зброярні, там, де... на нього наводишся, змінити вигляд. На робота-пилососа? Так. В зброярні. Пилососа, який в кораблі катається? Ну та. Ніяк. О, що там у нас, до речі, цей кіт? У нас оборона, якщо... О, я можу забрати відбиток, піджди. Візьми Некроса, Ков. Зараз тоді почекай, мені треба і кота забрати, і некроса взяти. Я кота зараз візьму назад собі. Змінити. У мене є відбиток, треба буде NPC передати. Угу. У нього одна торгівля лишилася на сьогодні. Вже ні. А, почекай, ми з Кофом... Ні, Коф ще, да, одна залишилась, Коф нічого не передавав тоді. Пускайте, я взяв все. Взяв. Некроса, так? Добре. Угу. Некрос. Будь ласка, інтернет, будь нормальний, щоб, блять. Стрім йшов нормально. The enemy is at our Я вже base. можу ж активувати. You must defend our equipment until reinforcements arrive. Блін. Гра, звісно, не для епілептиків, я вам кажу. Да. Хоча там можна, здається, повиключати цю всю. О, можна повиключати, блін. Якби було можна повиключати, я би вже повиключався. А напевно, що можна. Не можна. Багато налаштувань правда нових Яких? всяких таких гравців. Це треба в спеціальній можливості заходити. Доступність туди. Колірна сліпота є сила візуальних ефектів. Сила візуальних ефектів вниз зменшується. Візуальні ефекти цивілізм зменшується. Все зменшується, все виробляється. Чуєш, а мені хіба не треба 2 протискати? Чи мені нічого крім трійки не треба? Я щось пам'ятаю? Тільки трійку і все. Ще нічого тобі не треба. Тут ще би цього, блін, як він називається, той, що купальця свої пускає, як він. Дроїд? Ага. Ж теж начебто нормальний для фарму в якихось таких моментах. А для чого я взяв його? На оборону. Тут наоборот, щоб він взяв по фармі тут більше пластин. Extraction is ready. Ще? Unless you can handle more of the Постійно лише. enemy. Continue Може to до defend. 12 постоїмо. You will Пластидів йому треба? Так.
Тут і батарейки падають, пусти. Що, можливо, ще щось качається. Треба, блядь, забуваю вічно, як називаються штуки, йому теж треба того пофармити, поки ми є. Як воно, блядь. Жовто-чорний такий кристалик. Як воно називається? Ти пам'ятаєш? Я скажу потім. Жовто-чорні. Ну та, такий, блін, декілька кристалів. Там, він на неї щось там. Не пам'ятаю я все, не цей от. А може не на неї, блядь. Від мене чувак вилітає. Тут стійка якась впала коло мене. Думаю, що підняли їх. Що це за хуй літає по землі? Кажу, це місць корабля, блядь. Міньйон. О, ми нагору піднімаємось. На горі краще, ніж внизу. Ну так. О, в мене найс, в мене реклама. А Христя, все не можу запам'ятати. Кучу ігор, кучу всього. Христя, привіт. Танечка. Блять, аж хочеться нажати четвірку вольтову. Всіх Нажми. До речі, Тут ти з Новим між- роком. Тут у мене нема. нема четвірки. Ну. Нема. Я либо ж ти не воль. Блять, мене хтось скинув з цієї курми. З гніздечка твого ти скинув. Та да, блять, хоч би Ташко. розбігались всі тут. Я ж не маю, блять, чим їх вбивати. Їбали. Живий, я піднімаю. Reinforcements available. Do you choose to leave now or continue Піднімай, fighting? піднімай. А, вже підняв. Keep fighting. Молодець. Another Будеш чітко opportunity to робити extract will appear релігію. soon. Блять, чому цю гру не можна зробити від першого обличчя, блять? Я думаю, що якщо ця гра буде від першого обличчя, ти точно Паркур не буде, паркур важкувати буде. Хоча, сказишся. можливо, і не буде важким. Буде. Треба побігати позбирати.
extraction is ready. Unless you can handle more at the Три end, Та рази й, непогано. continue to та defend. й, You і will be релі. rewarded for your bravery. Та ми потім будемо ходити на таку місію, де будуть реліквії падати. Колись ми дійдемо все-таки до Гідрона. Не знаю, через кілька днів. Тижнів. Що так капсулі погано стало? Капсулі щось дуже швидко погано стало. Та бо, блядь, тільки що набігло куча мобів зараз, а ви от кидають бомби ще якісь на неї. Я ж не можу бігати на мобів, вриватися. Коли ці біми не в'язають, головне за це. Зелені ці лазери, що зверху тебе дамажать, як синус. Блядь, йобаний шашлик цей. А, ще одна хвиля. Сорі. У мене знову креслення горгона. Ну, де падати тобі запий. Reinforcements Все, хватає? Все. Do you choose to leave now or continue fighting? 4 реліквії. We're done here. The extraction team will take over from here. Time to evacuate. Непогано. Скільки там пластиду? Непогано. Зараз О, я скажу, зараз якраз який то матеріал він називається. Купиш креслен. Він називається Оксій. Оксі. Так. Оксі. Так. Оксій багато треба. Мгм. Все? Міняю назад на вольта. Ready for action. Так. Пан Мені що Е. хочеш. Можеш навіть не на вольта. Тут швидко бігати, можна помиліше бігати, можеш собі взяти щось інше пограти. Нормально. Ново крафтиться. Я щось заблудився, почекайте. Tenno, a new alert has begun. Amber, It will okay. be marked on navigation. Ай. Так, Бля. все на Ембер, я все поставив крафтитись.
А тільки я не купив, здається, саму Ембер. Треба буде. Ой, блядь, лінзи фокусу. Яку мені там лінзу треба, Мадурай? В залежності, яку ти школу зараз вибрав на прокачку. А Мадурай. Але в мене є тільки маленька лінза Мадурая. Став маленьке. Пофіг, так. Толку. Ти хвилин. М. Ну та, лінз в тебе. Так, я купую Ембер. Все. Кресленик є, частинки крафтяться, наступним фреймом буде Ембер. Та в мене багато є варфреймів, які будуть наступними. Це добре, це дуже добре. Ми пропустили Валькірію, здається, так? І ми пропустили. Operator, the system needs you. Ну дивись, бо йому потім треба будуть оці, я пам'ятаю, оцей Оксій, блядь. Мене він стопорив по крафту. Що мені треба було чекати, коли ти прийдеш, щоб ми пішли разом фармити. Зараз я повернусь за хвильку. Я вже забув, які локації він там фармив. Так, а Гаруду я не можу скрафтити. Я зараз подивлюсь поки. А, Локі на Нептуні буде. Гаруда... Ні, на Гаруда не вистачає цей... Хай крафтиться. Цього не вистачає нейрооптики, це по-перше. Банши. Банши крафтиться, значить ще банши буде. Так, нова крафтиться. Некрос. І некрос крафтиться. Так, що чекаємо кофе? Ну, звичайно. Виші кінжан. А як мені подарити зараз NPC цю фігню на ресурс? Ресурси. Я вже забув, там йдеш в магазин, там Де ж що запам'ятаю, де той розділ бустів. Точка. Спорядження збільшувача. Спорядження. Збільшувач. Збільшувачі. Ну, що йому треба купити? Збільшення ресурсів на 30 діб. Нажимаєш. Подарувати, я знаю як. Оу. А де цей NPC? І подарунок, так? Так. Так. Напишіть повідомлення. Повідомлення Тобі напиши. Так і напиши повідомлення. Ваш подарунок надіслано. Приймай NPC. Чекай. Тобі пісюна надіслали. Чуєш, а де ти казав там дивитися цих варфреймів? Варфрейми, добірні вигляди? Чи добірні комплекти? Вигляди. Просто вигляди. Вигляди. Нижче. Чекай, а де прийняти, подивитися від нього, я забув. На пошті подія. Отут дивись, яка двійнята ойка. Це на мех. Це на. Це прикольно. Так, Артур, це цей. Екскалібур. Я собі взяв цю на Ніксу. На кого? Десь буде вона. На Ніксу. В мене зараз взята. Нижче буде. Це ви готові там? Ні, Ще нижче. Ми дивимося тут дрож. Ой, зараз почекай. ми тут мастурбуємо на варфреймі. О, Де вона? На Зараз Нікс. буде, чекай. За скільки воно монеток? Ще нижче веди. Куда ще нижче тут? Куди там, блін, великий список великий. Ти ж Оця? пропустив, вона вище. Еленора? Елеонора, так. Угу, понятно. А є, дивися, ще вище чи нижче має бути на Сарину. Блять, проблема в тому. Вох, яка бабега. О, Сарина. Сарина, блін. Сирина, блін. Саріна. О, є Валь. оце гарний, дивись. Але ноги гамна.
Ну це райно, блін, що таке. А там ще нижче є на цей, на вон, двійнята, на... Я бачу. Як він там коротше, забув. А це ж Рокер. сигіл випари. Це що таке? Що це за сигіл випари, блять, хуй поймеш, непонятно. Ну. Ну, Чи це на плечі має бути? Чи що? ні, ти сам як той сігіл випад, просто такого кольору, бачиш? Там просто по боках, по всьому тілі такі ці ефекти йдуть. Треба знайти якогось варфрейма ще, щоб мені подобалось ним грати, а то тільки Вольт і Данте, мене все, решта. Ну, блін, тут треба просто пограти іншими. Спробуй міражку взяти, пограти. Вау, це хто, блядь? Еш. Це, блядь, пиздато. Мені подобається. Ну, але це такий скін за бабло, це не за ці. Я бачу. Ви скажете, коли ви Готові, готові. Добре. А, Запускай. Так, стоп. Давайте перехоплення. Пофігу, все одно треба все проходити тут. мгм. Nearby communications towers are broadcasting crucial enemy intelligence. Capture the Я towers побіг на and Б. decode any incoming Я на С. messages. Треба бігти кудись ще? Чи захопити там все? This Not tower that is much, I ours think. now. Та я піду на Д. We have control of all 4 towers. Violence. Хтось до когось приходить, чи це просто блимає, блять? Вони підходять, треба стояти чекати. А ні, я кажу, блимає щось мерехтить. Чи то хтось. Ну, мав би хтось заспавнитись, прийти. Ну, от я що й кажу. Ніксу після того, як її переробили, блін, вона прям така класна стала. Тепер нею можна хоч грати, блін. Ну я тут потримаю Д і свою. От з моєї сторони на Д точно ніхто не підійде. Ні, ну я по віспою, що начебто грав, коли ми ходили ось ту важкі ті місії, пам'ятаєш? Ну, Але, ну, я, блядь, теж не. Так. Де вона? А, нема. Так. Той, хто захоплював, б'є. Я їх бив. Привіт, Парадокс, то ти куди пропав? Я то хворію, а ти де, що ти? все, іди, збирай ресурси. Так, я зараз. В точках. Я вже бачу. Можна позбирати. Ми зараз будемо виходити ж. Да, я бачу.
Я просто за кулеметом сидів. Ти, звісно, ти кулемет нічого не дамажить, що ти там сидів. Дора, ніфіга собі, ніфіга не дамажить. You cannot allow the enemy to Відлітай, learn of тільки our так. espionage. Eliminate the remaining enemy personnel. Що ми маємо зробити? Убити всіх, типу, чи що? Алло? Ми маємо всіх убити? Broadcasted. Are you willing to Так. risk going back into the field? Да, десь один ходить. Try and capture another signal. Be careful though. The enemy has surely rallied stronger reinforcements. Good work today. Not only have we decoded the enemy transmissions, we have also disrupted their communication. Так, Копа, ти те, що хотів відправляв мені, я просто не зрозумів, де саме дивитися, щоб забрати. На пошті. Я, блін, теж ж це Спілкування був сказати. і дні. Таке спілкування хідне. Почекай пошук. Хідні. Може і собі взяти на 30 днів збільшення кредитів оцих Друзі. ресурсів. Ліві кінжан не треба ресурсів? Хідні. І ні, все чую. Чуєш? Алло? Що? Тобі не треба ресурсів? Ні, не треба. Думаю, а мені треба ресурсів? Не знаю. Тобі, ну, ти... Ні, я якщо захочу грати, я подивлюсь завтра, чи я захочу це гріндити. Треба після квестів, Ков. Треба тобі квести зробити, і тоді ти поймеш, чи тобі треба ресурси, чи ні. Мені не треба ресурси. Маняк би своє відіграв. Sorry! Mortis will play with the volume off. Лепо, що можу сказати, співчуваю. Просто я пам'ятаю, що ти служив, але якось частіше заходив. To sabotage this ship's reactor. Саботаж. The reactor is a complex system. Start by removing the coolant cells. Блять. My intel suggests there are rich enemy supply caches in таке? the area. А щось на швидкостях, блін, не попав в поворот. Search them out if you are willing to Буває. shoulder the added risk. Я й кажу, нахуй цього вальта, типу. Нахуй того маньяка, блять. Нахуй цього вольта. Просто взяти якогось іншого собі чільс. Кого, блять? Не знаю, блять. Не подобається ніхто. блядь. Ти на білки дивишся якісь. Не знаю, ніхто поки не подобає. Security has locked down the coolant cells. We have no choice but to destroy them. Coolant cell destroyed. О, взяв. А, Лізь в шах. Check your maps. що я? Там паркурити треба, повчишся трошки. Де? Де шахта? Я так заплутав куди. Ну, точку поставив, куди лізти. А, блін, ну я не бачив, я там. Ох, йоу. Що там паркури? Цяхо вже там. The reactor is going into stasis. Now is your chance to complete this sabotage. Use whatever you can to make sure it never works again. A coolant cell has been extracted. Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, this will trigger a meltdown. Destroy the fuel injectors. A blast door has blocked your evacuation route. Find a Ну, way. хтось би мав прийти. О, до речі, тут а є там, конечно. Як думаєш, чому вона підсвічена була? Мусити йти забрати там. Кажу, а як думаєш, чого вона була підсвічена?
Треба не забувати юзати сканери ці блядські. Аж їх треба сканувати, да? Скажу. You found Мав би парадокс можливість, то помагав би, я сам ніякої можливості не маю. Блять, я десь заблудився чуть-чуть. Треба просто проходити. Сам прошу в мами грошей. Бо нема, блядь, ні за що їсти, ні за що платити комунальні, блядь. А блін, я не пропадаю, я хворію, у мене з здоров'ям великі проблеми зараз. У мене було так, що я 5 днів з ліжка встати не міг. На жаль. Це було. Це находив NPC? NPC находив тут запис? Тому що сканувати треба, так? Да, я сканував. Добре. Я, блін, просто... Я ж сказав, що я сканував. Да, маніяк реально швидкий. Як ти будеш швидкий, награєш годин, скільки награв він, та й буде все complete. заєбісь. Excellent work, Tenno. Як дура чи дупа, блять. Це парадокс, привіт. Слухай, тримайся там, друже. Блять, цей ще бот нафіг. Надіюсь, в тебе там буде все в порядку. Парадоксич. Someone is attentive. Більше я Що це мені прийшло? NPC Prime. Вводжу до вашого відома. Надісланий користувач NPC Prime подарунок збільшення на відкрито. Ваш жест оцінили, Ордіс. Ти оцінив мій жест, блядь, чи не оцінив? Дякую. Бо Ордіс каже, що сподівається. Ой, візьму. блядь. Маловато, як то кажуть. Я... маловато. Де там та хора? Це виживання, Хочеш? що що. Та, це виживалка, може довше постояти, можеш взяти цю. Взяти... Еру. Ой, зараз, блядь. А ну стоп, поки не цей. Не беріть, я не людей. Заміни. Зброю заміни. Да. Я якраз хотів подивитися. Міг би нас спочатку відправити в доджо, я би тобі скинув того кота, блядь. До речі. Sorry. Бо забуду. Йому він не зможе то робити. Але вже буде готовий в нього, типу, на майбутнє. Та, ну, ця штука буде, так. Ну, блін, або скину потім, але потім я, може, не буду грати. Ось Йди так, вже, так. діть вже. А, блядь. Їжджай. Бо щоб NPC просто віджав готовність на місію. Зараз. Іду, зміню вигляд Некрос. Ой, блін, не туди. Наряд. І що тут? Торгувати. Так, як там називається фігня? От дивись, Точний код каватів. я можу йому скинути пошкоджену капсулу, пошкоджений збройний відсік, пошкоджений корпус. Треба це йому? Це? Та я йому і сам то можу скинути. У Зараз, мене просто 22, 14. зараз не треба. Точно? Точно. Кидай, бо в нього один цей. Ну, ці Як називається, що йому маю? Кавати? Писати? генетичний А. каватів. В Так. Пантера. Нема в мене тут того кав.
ГН. Пише генетичний. Нема. Ти гене. Тут. Воно може в різному десь має бути. Тут ні. Ну подивись. Я дивлюсь. А вон вкладка є в тебе. Яка? Танки зразу зліва. Ну нема тут, я забрав, але бач нема. Г забери. Відбиток це називається, а не. Бо. Що ще йому запропонувати? Можеш йому аятанок скульптуру накидати. На ендо. Тебе ендо 300 тисяч, тобі поки не потрібно йому скульптурки якісь ці анаси. Можеш 3 штучки скинути йому. Які? Ну собі залиш. Анаси. 3 анаси скинь йому. І далі 2, яких не жалко. А от, до речі, цікаво, а... Так, дякую. Він собі на енду потім їх переробить, буде мати, щоб моди апгрейд. Угу. У нього нема доступних комісій, там по 3000, да, і по 2000, 4000. Окей. Що мені там тицяти? Що? Угу. Все. Більше не можу, все максимально пише. Так, так, покину туди взяв. То зараз ще раз будеш збирати. Що саме? Групу, що? А, воно Куди ми там мали йти і на що ми там мали йти? На виживання вам мали йти. до маніяка у гості. Запросити тебе на свій орбітер. Бля, знаєш, це звучало якось, знаєш, запросити на свій орбітер. Я не про те подумав. Скажеш потім, де там NPC має ці аятанки, там я йому 2 скинув не заряжені, походу. Він же знає. Знає? Угу. Як їх заряджати тими? Так, Цей я знаю, як туторіал. заряджати. Мені вже показували. Distract the infested while Ідеї a lone треба Tenno operative розряджати, hunts типу, for supplies. переробляти. Set off the alarms to start. A steady stream of toxic Давай ти, spores алло, алло! into the area. Hold on. Emergency Це що у нас? transport is Бо я забув. Виживалка. А це нам десь біля там нам би десь стати в нормальному місці. І ми будемо нормально виживати, бо. Ну, Давай давай. тут Тут і встань. Ну, давай. станемо і все. Да. Сітка на сітці. Якщо вороги на сітці помирають, з них випадає додатковий лут. Якщо вони не помирають на сітці, луту вам не бачать. Додатковий. Я взагалі стою мені. Ні, це- Ну просто стійте собі чітко. Можу стати навіть ближче тут, щоб був більший радіус. Я теж Ні, хотів постріляти. То тобі радіуса не треба. Тобі не треба стріляти Тобі поки що. треба. Якщо- Якщо ж тобі треба, можеш з чатом поговорити про Ну. життя. О, я? Ні. Ні, Я якщо не розумію, це просто сумно. якщо Ну бігай, збирай ресурси, блін. Get ready for a capsule. не збираю все. Юзай в тебе хто там? Ріно, юзай свою ту абілку, щоб більше було дамагу, і все. Так, а сенс мені юзати ту абілку, якщо, блін, я не стріляю. Так він бустить і нас. В тунелі вон там пизди. В тунелі зараз будуть мобілісти, будеш в тунелі пиздити. Все. О, охороняй кофіка, я тут посижу трохи собі. Ні, просто хочеться Він- трошки геймплею пограти, хочеться, не просто зараз стояти. Так, Я так, так, розумію. я тебе розумію. Ти якраз Activating it маєш там will buy you геймплей. more time. Якщо пролізе сюди хоч одна тварюка, Тобі пізда, блядь. Да, смотрите. просто так. Тебе кофік. Здоров'я мало. Що?
Ти драмбреш. Здоров'я ти помер. Тебе здоров'я хавається, це Та замість. я знаю, але що ви. Час від часу дивись. Life support on the way. Так, піду позбираю там, поки що я зараз не розгорнуся. У мене веселий геймплей, оце, блядь. Та мені теж. Чую, нічого не нажимаю. Вмирають від сітки. Another life support capsule is now available. Камера зависла, ну да, блядь, бо тому що щось замикає, блядь, я не знаю. Той чи то мікрофон, блядь, замикає вже, блядь. Чи то вебка, блядь. А не може бути в тебе десь там ця напруга, як воно, блядь? Бачу. Не скаче напруга, а провода до якоїсь. Що провода до якоїсь, ну. До батареї, до Контакти опалення. можуть Нема. виходити. Ні до чого, не під'єднує. Ні. Кабелі ніякі. Леві, статика. Через статику може бути. Які лєві? Скажи мені. Не буду, блядь, вже включати ту єбану вебку, бо, блядь, кожен раз ходити, блядь, її відключати, підключати, потім, блядь. А я застряг. Що позбираю туди до вас? Additional life support has arrived. PC Prime там хуяриться, блядь. Та на кулаках просто. Our operative is making progress. Все, йдем. This will help our cause. When you are ready, Так go можемо to ще посидіти. extraction. Так, А що ми тут фармимо? Я просто не... можемо не сидіти, мені байдуже. Я не бачу тут якогось цільового ресурсу, який тут варто фармити. Ну, Ладно. пішли на вихід, не писав. Ну тут пластик я фармлю. Ти пластит будеш ще потім падати на інших планетах. В більших кількостях трошки. Я тоді пішов позбираю, що ви тут на цей. Якби там, наприклад, тут падав якийсь там рідкісний ресурс, і ми стояли ще його фармили, то було би гуд. А він тут, ну, типа, нема. Заради того ресурсу, який всюди падає, то. То батарейки падають. Не знаю, мені одна батарейка впала дуже. Це невеликий сенс. Я знаю, що є великий сенс фармити тоді, коли фармиш якийсь дрібний, ну тобто рідкісний ресурс і падає, ті пластиди падають, і все падає, тоді є сенс. А так, то. Як завжди я не долітаю. Треба мені цього гнідуса перефарбувати. Блін. Excellent work, Я Ted. кажу гнідуса. Блядь. Ну, він писав, мав 2000 пластидів зараз нафармить.
Ну та десь так. 1272. Значить ти не збирав нормально. Я 1000 на фарму. Угу. Ну, Поки що пластидів тобі вистачить на деякий. на деякий час повинно. Так, що там по зброї? 4 години, 10 годин, бо... Це я поставлю. Це не можу. Коротше. Так, а ну я подивлюсь, що я можу поставити замість цього. 20 тисяч. Нічого більше я не можу. If lost on the plains outside Cetus, you may derive sustenance from mineral-dense termite droppings, which the Ostrons call Ito Da. Поки що нічого. Ладно, Ой. тоді. Consonant again. Щось мене парадокс душить в чаті. Парадоксить. Не души. Подобається йому тебе душити. До речі, привіт. Душить парадокс. Це у нас захоплення. You are here to find our target and bring them to the extraction point. Happy hunting. Музика перестала грати. You found a target. Capture them quickly before they escape. А де він? Я його вбив чи що? А ні. Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point. Ладно, Well вихід. done. Блять, блимає знов. От хтось хоче, але не До може. мене хтось хоче прийти. У мене вже скільки раз цей блим. Queens will not be Ну знов. Чи ні? has gone too far. Знов кувова ця пизда прийшла. Не треба нікому. Ні. Marines Так, а inbound. вдруг в неї щось добре падає, звідки ти знаєш, треба чи не треба. От. До кого вона прийшла? Не треба ходити оцей шепіт, мурмур робити. Ну почекай, я запущу сканер. Ти сканер запускав? Запускав, нічого не знайшло. Перед виходом можеш запустити ще. Ну от є. Щось. Не знаю. Повертаюсь. Це що я їбу, я не бачу, що то таке. Він же ж не дуже далеко. Щитувач. Це, коротше, якась хуйня на щитування. Синя? Ні, я не знаю, тест. Ну це оцей пістолет чи як там. Дані персонажа для прайм. Угу. Для М. Stay focused. There's a heavy unit approaching. They are done and no more. Mission complete. Excellent work, Tenno. Ану.
Місію без мене. Я відійшов. Відійти. Добре. Ну, чи Так. там 2. Коротше, я як прийду, то грайте поки без мене. Давай, йди, дрочи, заїбав ж. Так, що у нас? Саботаж. Гнали. Майже синхронно. Погнали. The Grineer have been harvesting a nearby planetoid for weapons-grade material. Locate and destroy their mining equipment. Target found. Destroy it. Тут є цей. Mission Відскануй, success. йди сюди до мене. Destruction of the mining Іду, іду. equipment. Expect heavy resistance. Бачу тебе. Це відсканував. Так. Тут треба по трубах NPC. Я бачу. Stay focused. There's a heavy unit approaching. I'm detecting a large security force heading your way. It's the Grineer. Subject found. Significant trauma. Removing the galleon to assess Kuvalich viability. Ходи сюди, б'ємо цю кувову шлюху, заберемо 100 цих. Парні стаби кува. Я можу їх забрати, але я думаю, що то мені не треба, воно пішли. Ну я нічого забрати не можу. Ні-ні, бо то вона до мене, типу, прийшла, не до тебе. Ну так. А, Target found. Destroy it. Excellent work. You have managed to thwart potentially dangerous discoveries for Так, чекай, запишу сканер. for now. давай. Prepare for incoming support. Нічого наче не підсвітило. Mission complete. Блін, що це за кофіман 1986-2 на мене? На канал зайшов, га? Хто це такий? Кофіман. Ах ти кофімени, блядь, повсюди хочуть захопити світ. Модифікатори. А, ну ось щось випало, до речі. Нормально.
hearing Виживання. strange Це reports from виживання, до Fortuna речі. dreamers. Mushrooms sprouting where they've never sprouted before. In the walls, the machines, in the toxic. Keep the enemy Nala. busy while a fellow Tenno operative raids the ship for supplies. Ready? Trigger the alarm. They have just shut down all systems. I'm sending life support capsules your way. Look for personal life support modules dropped by Тут можна стати, підписатись. Я бачу, я бігав. life support on the way. О, бачу щось. I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time. Ходи сюди, тут треба теж зісканувати. Дум. Так, бачу. Куди там треба. Ага. Розумів, як туди потрапити. Стрибнути там можна на трубу, застрибуєш і туди наверх хоч. Я тут... О. Майже. Tenno, prepare for life support. I've delivered another life support capsule. А в тебе вольта нема? NPC? Я вольтальний. У мене поки зараз із тільки два. Це телепур і Кайна. Значить ти на початку вибирав екскалібура, так? Да, я на початку А вибирав. я вольта вибирав походу. Мені більше подобається телепур.
The raid is off to a successful start. Тут пішло на вихід. Нам нема сенсу тут фармити. Да, я йду. Там треба тобі відкрити пошвидше зоряну мапу, щоб ти собі міг ходити там на цей. Тобто хоч навчили bullet jump робити. А це що? Що робить? Ну, bullet jump. Типу блін, наскільки я Типу в прыжки стріляти чи що? А, Хто тебе має навчити робити bullet jump? у мене в чаті пишуть. Так. Що ти доїбався до нього Спаров, блять? Навчиться він все робити. Треба, блять, досвід. З підкатом. То, блять, мені просто було цікаво, хто то вже до тебе там дойобується з булет джампами. Йому такі стрибки ще треба опанувати, а вже булет джампи. Стрибаєш контрол, потім ще раз пробіл і летиш так крутишся, як куля, Так, блять. я так і роблю. Просто я коли стріляю це і б'юся, я це не роблю, тому що я... Це ж база. Ну, стрибати і крутитися я так і роблю. Але роблю, коли це треба ж... Блін, як кудись дістати швидко, а так коли ти б'єшся, то нащо? Давай далі. Мені так незручно. Я ото ще стрибати не вмію нормально, блять. Що це таке? Визволення. Ой, блять, не люблю я такі місії. Ну, та треба. Кому треба? Для того є маньяк. А, маньяк. Ну, маньяк, він потім вбиває. This is a rescue mission. We need to find and liberate the hostage before any harm comes to them. Блять, в двері попасти, кофімен. We can't leave without rescuing the prisoner. Keep searching. Де це тривогу підняли вже NPC? Що ти вже там тривогу підняв? Та я просто лечу до точки і все. Prepare for incoming support. Щось в мене підзависло чуть-чуть. Що мені здалось? Просто в мене не завжди це виходить, до речі. Оце крутитися і... You are approaching the holding area. Careful. If the wardens Спочатку натискаєш пробіл, потім Ctrl і потім ще раз пробіл. Я це знаю. I'm Де ти є? detecting a large security force heading your way. It's the Grineer. Я поряд. Це що таке, тривогу треба їбашити? The hostage is almost out of time. Hurry. Це ти NPC? Ні, не ти. Куди тут двері можна... А ні, їх не можна, напевно, що зламати. Почекай, дай мені застрибнути. We've reached the prison. Find our prisoner in one of these cells. Ну що це таке? I'm in your debt, Tenno. Let's go. Ти забрав його ж? Да-да. You've located the hostage. Escort the prisoner to the extraction point, and I'll take care of the rest. I can fight too. Give me a weapon.
Не давай йому зброю. Не даю. Так, він летить чи не летить? Але ти зараз їдемо, він залетить. Він живий ще. Я вже на виході просто. А я вже, блядь, під драбиною зараз. Він за мною прилетів. Escort mission complete. The Тим hostage паче is в мене safe зараз now. Let's не go. цей. Не пістолет. А в мене кунайчик. Дати йому кунайчик, я ще дальше. Так. О. Готуйся. Голосування, Пандора. Що це таке? Це погоня. Арквінг. І буш. Це в космос тобі кажуть. Ой, блядь, ну ти хуй. А мені подобається. У мене крила не того кольору. Куди летіти? Що робити? Vital to our cause. Почекаю. Do not let it escape. Це Василія. Це його треба збивати чи що? Close the distance and intercept. Slow it down. Concentrate fire on its engines. Блядь, я в NPC стріляю. В мене стріляти не треба. Target the shield generators. Та я не знаю, яка в мене зброя на ньому поставлена, бо може я прокачував, блін, щось там. Engines down. В мене не Drones, прокачує take them out. зброя. А в мене ніхуя не дамажить зброя, я розумію, в чому біда. Turrets down. They can't Треба return fire цілити. now. А, я зрозумів, куди треба стріляти. Вона дамажить, просто треба в точки стріляти. Які точки? На ньому, спереду, по бокам на цих двигунах. Бачиш? А все рівно щось дамаги майже нема, розумієш? Ну, біда. А тепер можна постріляти. The engines are down. It's a sitting duck. Shields down. Systems exposed. My recovery team is en route. The Grenier will destroy the ship before they let us take it. Defend the ship. Захистити зореліт, типу, треба. Так, тепер його захистити. Це топовий місці, мені подобаються такі. А топові, блін, лише то, що, блядь, ти би сказав, хоч мені треба було перевірити, що в мене там за зброя взята. Them hit the courier. Бо походу стояла, блін, просто на цей. Щось на прокачку, як завжди. Ти мечем бий. Stay focused. There's a heavy unit approaching. О, в мене є форсаж. You secured the black box. We're all done here. Head to extraction. Another job well executed. Так, завершили. Аж мечем бей, в мене меча нема, в мене якісь, блядь, рукавиці. О, реліквія Мезо. Наступна. Так, так, що A це? little bird Еті tells Сатурн є. Вийти десь воздушним ударом. but I have it on good authority. Мгм. О, так, останній, і потім можна буде на уран That's all we have time там for. виконувати. Так, це у нас супровід дезертирів.
Ай, блядь, теж от гарна місія. The scattered survivors of this infestation have barricaded themselves in safe areas throughout this galleon. Escort the crew to the waiting escape ship. The crew here are Kavor defectors, Grineer who rejected the Ти violence. проходив цю місію хоч раз на PC? Joined Steel Meridian, they've chosen a different path, Yeah. seeking a dream of existence where they would not be forced to commit more atrocities. I've located the first group of survivors. Find them and escort them to the waiting transport. The infestation is airborne and it's slowly killing the crew. The med boosters scattered throughout the ship are their only hope for survival. Use this comms console to rush out more survivors. Так що це за якісь штуки тут? От їх треба довести на точку А, походу. Давай. Чи куди їх треба довести? В який бік їх вести? Сюди. NPC, вони за тобою йдуть. Куди? Давай, давай, давай. Бач, біла точка. Бачу, давай. Вони йдуть за тобою чи ні? Ні, ідуть. Аж все не бачу, стоять хуяряться з кимось. Зараз ні. У них зброя Let там. the survivors know you're ready to keep moving. Все, тепер йдуть. Так, тепер тут. Так, це буде весело. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Я не знаю для чого ці батареї, блядь, звісно. Я вже мільярд років не грав, не пам'ятаю для чого. A group of crew members has reached the transport. Згадаєш, взагалі добрі часи. Scanning for more survivors. Survivors have just reached the safety of our transport. Keep them coming. Kavor betrayed your post, betrayed your comrades, betrayed me. Your punishment, endless suffering. От вони десь аж там далеко. Так, бачу. О, я замічений був. Капсули для того, щоб відновлювати мій ХП на точках, де вони зупиняються деколи. Угу. По NPC. Це... А на що вони тут зупинились, скажи мені? Щоб відновити ХП. Типу, якщо вони тут на цей не можуть відновити, нажми на них X, щоб вони далі йшли. Не вирушали, не втрачали ХП. Find Вони power від cells for точки the до med точки ти їх booster. маєш підхилювати, якщо в тебе немає ніяких хілів в команді. Вони вмирають, типу. Життєзабезпечення, типу, хуйове. Показувало би хоч їхні ХП десь, блядь. Ти наводишся на них і показуєш. А, ну, блядь, бачу, що у них ХП нема, блядь. Але що, де я їх маю, блядь, лікувати? Ну, треба точки які заряджати, де вони зупиняються. Батарейки. А вже, блядь, пахую. Вже ото добігли, блядь. Safely reach the ship. Так, вони добігли, до речі. Що? Пройшли, ні? Горню врятовано. Що? Де вихід, блядь? There are still Вихід лягає на survivors to be міні-карті. evacuated, but the Просто рухайтесь operation далі is туди. becoming increasingly risky. You have Пішли. permission to seek extraction when you feel you can no longer protect the crew. More survivors. Keep them safe. A group of Нам треба survivors швидко has виходити, бо вони наліво. Блядь, та воно не сюди в цей бік вообще. Вот тут десь вихід. Ага. Заблукали. Забулькали. Заблукали, як ви булькали.
Ой, блядь, як я вона хочу випити. Кінжан, в мене на Новий рік була куплена бутилка шампанського, я, блядь, мав піти до бабулі випити. Так вона в мене дотепер і лежить, так ніхто її не п'є. Я не можу пити. Та й не бажано мені пити. Що ти там зам'ютився? Розм'ються, блядь, пісюн. Navigation is Блядь, та marked я with new invading відкашлювався. Так, Ти хочеш, щоб- тепер, Клич ви Кінжана. Чули, як я кашляю, блядь. так, тепер треба вбити 10 ворогів потужним ударом для того, щоб перейти на уран. І протримати 20 хвилин у завданні виживання на Титані. Давай візьму того. Клич Кінжана, підемо, зробимо тобі виживання 20 хвилин. Брати. Як він називається? Візьми свою Нікану в руки, і коли ти будеш з Ніканою в руках, займаєш Кому це кажеш? мишки, і ти будеш робити силовий удар. Ну, пісяв. Почекай, я... Ну. Що ти кажеш там? Силовий удар. Але з мишки і силовий удар робиш, але Нікану в руки візьмеш. Нікан, окей. Зараз. Мені брати Некроса на 20 хвилин виживання? Так, звичайно, бери. Нікану взяв. Все, запускай там, де то виживання має бути. Що кітик? Це я Пандора не тут, короб. Іду я ще раз перепідключу веб. Ага, виживання бачу. Зараз. 20 секунд. Окей. Так, і тут Уран, Нептун, Плутон. Ну, залишилось не так вже і багато пройти. Ну так, чуть-чуть. Рижий, і безстежий. Потім Нептун, потім Десь такий, як NPC. Фобос і Седна. Що? А Плутон? Плутон? Плутон, я сказав Плутон. Запускай. А потім Зарімен, а І потім порожнеча. Земля, потім Венера, потім Деймос, а потім... У нього ще земля не відкрита? Ні, Паралельно. відкрита. Він в Open World не ходив. Так, ну що не так. фармив. На ідоловнах не був. Так само і на Венері ніхіра не робив. Буде робити? Де він Так дінеться? само і на Деймосі ніхіра не А робив. як ніхера, щось та й робив? На одному Деймосі ніхіра не робив, на другому Деймосі ніхіра не робив, на третьому Робив він щось, що ти пиздиш? ніхіра не робив. Keep the enemy Так. busy while a fellow Зараз Не tenor робив, у нього сюжетки ship the закриті. supplies. В нього сюжетки закриті. Trigger the alarm. А. Ну добре. Тому і не робив. Life support has been cut off. Так ти сказав They're просто trying to choke повідкривати, you а out. потім, блін, я ж не Hold можу on. I'm розірватися. sending Так auxiliary я life тобі нічого не support. кажу, я тобі не з упреком кажу. Так, дивимося, Твій факт, що що зафрізить. Що ми, де ми стоїмо? планети відкриті — це 2% контенту, який ти поглинеш. Fallen enemies Йдемо до will точки. drop О, crucial life тут станемо. support. Вони отут. Ой, блядь, я двійку натиснув. Що? Де станем? Отут. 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 Стій, чиль. І чіль, блядь. Писав, що хоче, то нехай робить. Йо. Кому треба важкими ударами вбивати. А, точно. Давай, йди. Бувай, мені вже бувати треба. Нікану в руки візьми, F-кою. Нажимаєш F, Нікану в Я руки знаю. береш. І силовим ударом колесо копишки. Life support incoming. Де ми стоїмо, блядь? Де мені стоять? Бий тільки силовими. Чув? Ти тільки силовими б'єш чи що? Ну да. Ну, тільки силовими бий. Ну так і б'ю. Де ми стоїмо, Вікінджан? Я, блядь, не шарю. Тут. Я ж біля тебе. Зараз мені тоді треба десь піти хп підзбирати. I've delivered a life support capsule to the area.
Все, він вже Activating it виконав will buy завдання. you more по-любому. time. А, скоріше за все, так. Іди отут ящики повідкривай. Він писав. Ні, ну я це люблю. Все. Бігайте собі, збирайте ресурси, справа не буде. Вмирають моби, ресурси випадають. Вони лишніми не будуть, бо треба годувати гельмінта буде. Я думаю, що Ready for a capsule. почалось. Коротше, мені не можна стрімити з 8 десь до пів 11. Починаються з інтернетом проблеми. Слухай, ну вони, блядь, вони будуть це фіксити якось? Так а що вони пофіксять, блядь, якщо я те, що, блін, в мене швидкість, блін, інтернету все є. Another life Ну, support швидкість є, а, capsule is блядь, now чому available. пінгує, блядь, Ну а що вони, ненормально. ну а що зробиш, блін, що вони будуть? Покажеш, блядь, інтернет нестабільний, блядь. Що за хуйня? Стабільний все інтернет, блядь. Ти перевіряєш швидкість. Ну. Вхідну, вихідну, все є. А що це їхні проблеми, що щось з твічем не так? Воно, блін. Ну це не їхні проблеми. Це не з течом щось не так. Це не їхні проблеми, я ще раз тобі кажу. Вони не за. Вони тобі не гарантують, що в тебе, блядь, кожен, блядь, якийсь сайт буде там працювати, блядь, хуй зна як. Блядь. Ну що, блядь, каєшся? Блядь, тут По факту просто за стабільно відповідають за дають тобі інтернет, є швидкість, є все. стабільний зв'язок, все. Ну, нестабільний зв'язок, якщо він, блядь, з затримкою йде 2 хвилини, блядь, ну який це нахуй стабільний. Я би до свого провайдера вже дзвонив. І що би ти йому сказав? Блядь, слухайте, І що вони зроблять? Як ти собі уявляєш, що вони будуть робити? не знаю, що вони будуть робити. Мені нехай відправляли. У мене провайдерів, ну, я знаю, що у вас типу провайдерів немає ніхуя, але я настрашити їх не можу, що я Ні, лавер, не круто. не провайдери, і все, я мені по барабану. Бо Скільки нам тут ще виживати? ми тільки 4 хвилини стоїмо. Блядь! А нам 20 20 треба. хвилин. В тебе хп нема. А я от хочу побігти позбирати, нікого тут нема близько мертвого, блядь. Десь їх, блядь, хуй знаде вбиваєте, блядь. З лівої сторони вона. Я можу сітки ближче поставити, звичайно. Щоб... Або, блядь, з лівої сторони. Дайте їм підійти, ну ж я ж не можу, блядь, бігати Я сітки через півкарти. ближче поставив. This will help our cause. Extraction is available if you need it. Ти там що, Лавренко, поробляєш? Лаврюк зайшов? Угу. Лаврушка. Ну і що, хай мене ненавидить, що я йому так кажу. Полюбя. Він тебе так ненавидить, що прямо аж, я не знаю, аж кипить. Лаврушка. О. Що? О, зайшов. А що він? У нас не хоче зайти? Голос поговорити. Не знаю. Може встидається NPC. А в мене Точно що встав. статися? Та ти, Я не дядько, знаю, що тебе серйозно. встидати. Жарти в тебе такі прям відверті, пошлі. О. Ага, блядь.
А що там, блядь? А що там ті побачення? Засунув, висунув, блядь. Побачив, Нічого, ви не жартували. Це не я. Я ж порнув з цього. Нічого не я і нічого не знаю, це був не я. Мактрахер, блядь. Вафін Трахер 2000. Що там Лавренко? Як здоров'я? Наші варфрейми давай до нас. А що, я хворий чи що? А що, ні? Мене, будь ласка, зараз, бо я тобі зараз вискажу все, що про тебе думаю. Вперед. От. Що тільки хворі люди грають в Warframe? Або маніяк. А в мене часу стільки нема в Warframe грати. Я пам'ятаю, скільки ми грали, ні-ні-ні. І по факту я хворий, так. Ну, тут нічого не скажеш. І Якщо будь-яку гру можна зайти, якщо щось не сподобалося, вимкнути взор з фреймом, так не той. Ти тільки з кофіком в пачку попадаєшся, там активності не закінчується. І ти вже виходиш з того варфрейму, коли тебе вже виносять. Собака каже, вставай, заїбав, 16 годин пройшло. Та ні, я не пам'ятаю, як грати. Ну і добре. Хай NPC ще поживе. А тобі, блін, треба побігати по планетах, задати, як там гріндиться репутація. А що NPC хай живе? NPC сам рветься, блін, у варфрейм. Та почекай. Вже один рвався, блядь. То ти ще не бачиш, що треба робити. Ну, по факту. Хто NPC, що ніхуя не бачив, крім NPC. Але ні, NPC йому зайде. Він йому випише таке квестики, там піде Я то качаю тільки тому, що мені цікаво, як вона виглядає з гарнером. Я зайду, подивлюсь, які в мене варфрейми і витрую на. Просто я пам'ятаю, я бігав 70 FPS з поганою графікою, все лагало, перділо. Зараз хочу, як воно нормально виглядає. Почав не розшити, скачається. У мене єдине, що страшить, це те, що мені... Я уявляю, що мені треба відкривати цих фреймів, качати. Нормально все буде, блядь. Я тобі скажу, що не обов'язково, я не відкривав, я не качав. Я грав тільки тим, яке мені подобається. А потім, коли там у маніяка щось там десь бусти зберігалися, ми потім йшли, маніяк одним фреймом качав все інше. І все. Рейкам подобається, не парся. Якщо маніяку треба буде покачати, як фрейм. Якщо треба когось покачати, я покачаю, звичайно. Це для мене не проблема. Але для цього треба назбирати, типу, кількість певну фреймів, назбирати зброю і тоді ходити качати. Зброю. Бо так ходити качати з одного фрейма там і 10 зброй, то теж не варі. Ти коли бігаєш, качаєш один фрейм по місіях сам, ти його краще пізнаєш, ніж ти заходиш на одну місію і качаєш все до 30-ки. The longer І you ніхуя не fight, знаєш, що the він more робить. successful we will be. І не там половина варфреймів такий собі. Були колись такі собі. Кожному свого. Їх деяких переборкою відбивати просто якимось таким нахуй нікому не потрібно. Ой, пам'ятаєш, як ми довірі проходили, комусь випало місця, і все. Довірі пройдено, комусь не випало місця, бігаємо, страждаємо. Ладно, там ще той чувак з книгою армонного Данте. мастака. Да, Тож я був. всі інші, ну коли випадало, кому тому маняку Ну. випадало, мені випадало, теж там хтось з них не чеклував. А бувало такі, що Це тільки через те, не що прийдеш. ми не такі прям більші профіки, які... Ну, то треба просто, щоб в тебе кожен варфрейм, кожен Був заряджений модами. був заряджений, да. Тому Це ми тобі просто треба, проролювали і Давай, все. Наталочка, добраніч. Це і на зброю треба такі білдери. На кожного. Скільки грати треба? Скільки скофігу дівіш?
700 Яку дівішку більше треба, блядь? Warframe більше, так? 1005 годин на грати. Ну, або 2,5 хоча б. Да, ну і проблема того всього, що в якийсь один момент тебе залишаються одні й ті самі активності і дуже швидко починає набрати. Все не активності. А ну, блядь, не це його, не розганяйте, тоску печаль, блядь. Я б не сказав. Нормально, блядь, все в Warframe. Грінду ще кучу є, що ми не бачили. Я так думаю. Ще раз? Кажу, що є ще купа грінду, якого ми ще й не бачили, напевно, в Warframe. Ну, 100... Скільки ми... 1,5 року не грали в Warframe? Ну, Напевно, що там щось додалося. 3 місії вже точно є, які я не проходив. Так. Ми закінчили ми раз вересні. 445 днів назад. Ну, 1,5 року. Ну, останній раз... 45 днів. І то ти можеш ще заходив, щоб щось там отримати був по цих. Може так. Може бути, так. Так, Ми може закінчили бути грати в 530. вересні, десь плюс-мінус вересні минулого року. Ні, навіть не минулого, позаминулого. позаминулого. Да. Я ж кажу, що десь 1,5 року не грав. Їбать, це лише 12 хвилин ми стоїмо? Я вже заїбався, блядь. Що ти заїбався, нічого не робить? На довірі просто треба фреймів, які без зброї зможуть затащити, надзбирати, бо зброї надто багато, щоб в неї сподіватись в ротації. А, блядь, там попадаються якісь... Я по кругу бігаю, круг якогось об'єкта. Отак, дивись, кофе. Ось. Блядь, тобі по колу бігати, мені треба бігати хп збирати ж. А як тут якісь емоції робити, бо я вже забув, яка там клавіша? Ю, права клавіша миш. Ю, права клавіша, миш. Права клавіша миш. Та пішли нахуй. Помру тут, будете мене зараз реанімувати. А, добре, не помру. Якби в мене була зараз Мазарінка, я б тебе хиляв стояв. Важко Воно воно таке. качає фокус. Мені сподобалось, як тільки що... Ще, блядь. Як тільки що NPC такий стоїть, блядь, і думає, хто його дамажить, а його зверху, блін, обістівається і, блін, з зеленою струєю, блін. Так я під другим спелом стояв. Під зеленою строєю ніколи не стій. Якщо бачу, на тебе зверху зелена водичка тече, то все, треба тікати. Тут до двойку прожимай і стій танку. Ну я бівікою протиснув і стояв. В когось зброю спиздили, в кого зброю спиздили. У мене. З правої сторони. Де. Він значок жовтий світиться, в когось зброю спиздили. Во лежить. А я бачу. А вони що можуть красти зброю? Так, там є такі, типу, що собак призивають в кобрали. Вони в тебе зброю крадуть. Хлистом. Знижка на наступне придбання платина. Та ні. Скільки? 90%? У мене 20 було. Look what our tunnel operative just found. У мене They було could not do 20, this потім without you. 50, на 50. Бля, що мені дало всякого. А як це забрати? Відкриваєш лист і все. Окей. Це типу я все забрав, да? В шкарпетках і в мене така ставка для ніг. Я з старої табуретки забрав. Вона така з м'якою набивкою, то тримаю там ноги, щоб не було холодно. Як це холодніше? Як це так грати в цей FM, якщо нічого не видно? Це грать?
Просто лист відкриваєш і воно автоматично забирає. Там пісял пінгує, походу. Чого? Нічого, NPC, забий. Я зараз покашляюсь. Так, зараз треба знайти параметри. Я зрозумів, я вас. Куди ти будеш? Будеш по лавах вже почав просто твої принчик говорити, а ти згадав. Запуск. Кажу, пінг в тебе. Трошки. Забій. Просто забій. Саме так. Саме так. Маньяк. Я люблю такого Під'їбав когось маньяк. під'їбати. Що ж, самому встигну стає. Угу. Я пам'ятаю, як я раз Ліза під'їбав картавим голосом, блядь, так стопне було. Поняв. То треба було кут огляду змінити, а то нічого не видно було. Я теж деколи любив то картавим голосом. А потім згадую, що ленд-ліз чи чого. Додав яйки. Ленд-ліз, якщо Де ще одна горгона, блядь. Скільки я вже горгон вибив? 2, блін. Ай. Ня. пішли до виходу. Так, вже можна потроху йти. Третя горгона, блядь. Ні. 4 горгони креслення, нормально. Вони б замінили якісь інші кресленники, додавали. Або додавали би там вірогідність кількох. А де вихід? В яку сторону йти, блядь? До мене. Сюди, до нас. Ята, блядь, піздець. А хто це хахакав там так жорстко? Life support activated. Ну, судячи по кредитах, він писав, десь має бути 200 тисяч кредитів за місяць. Якщо я їх підбирав. А, ні, не 200, а 90, 150. 95, 100. Що? 100, які 100? 150 десь в нього має бути тисяч. Ну ж плюс 50% чи скільки? Буст X2. Ну, то значить, в мене майже 100 тисяч без буста. От хай нажме тап та й подивиться скільки. То що йому в кінці нарахує. 370, а ні, почекай, де я не бачу. Це на табі я не бачу. От тап перше в тебе кредити. Ага, 97 We will all share in this bounty. Все, 20 хвилин виконав, пішли нахуй звідси. Так, ким я грав? Типом, який пиздить зброю ти грав. В бойській шляпі. Excellent work, Замку ти Tenno. грав останній раз. А, 200 тисяч. 209. Десь ти ще платить. Підзбирали. Це нормально, у нього в мене 104 500, значить у нього 209, що ти хочеш. Це добре він збирав. Зараз піду подивлюся, скільки в мене горгон лежить в інвентарі.
Реліквія Нео і Ендо 1000. Так, а ну що там я можу подивитись? Та не піду я, заспокойся. А де? Подивишся, хуй, як воно його блискає, все там. Зловиш припадок. Кажу, зловиш припадок зараз. Від спецефектів. Всього лиш 34 грогони. Я, коротше, там є один чувак буде, який буде продавати Я ще управління не пам'ятаю. звання. Звання 250 каркасів Хару треба принести йому. Дасть тобі звання, зараз скажу, як називається. Казати почесті. Ordis keeps the Поглинений могутністю Гару. is therefore Звання reluctant буде, to allow якщо ти принесеш йому 250 каркасів. Ordis' Гару. experience. Animals do not eat so much as reload. Що сталося? Пішов відкривати цей. Да? А, До рак? речі, я забув. 30-30 треба міняти. А, міст. Поміняєш, Андрій. Він взяв просто ваншотає їх. Ну а що? Тупо з меча, хуяк одним ударом. All set. Service your Навіть і weapons броню, і myself. КП одночасно. Просто ваншот. Ну що, вони такі, не рибу, не м'ясо, слабенькі. Ну, там. О, в нього відкрився квест Парадокс довір'я. Ну і сонце і місяць є. Ну, теж, типу, як Нікана. Тільки до війни. А що зараз Парадокс довір'я проходиться? Перш ніж другий сон, війна. Блядь. Я мушу подивитися зараз. Подивись, подивись. А я щось заплутався. Це виходить, що. Ну, зараз подивлюся. Це є, це прокачано. Ні, ну. Зброя. Ні, ну так, треба спочатку НАТО пройти, потім сон наяву, потім тиша перед бурею, внутрішній конфлікт, Гаров, зречення пролог, жертва. На, написав, я тобі зараз скину в цей в приват порядок проходження квестів, як вони, типу, будуть в тебе йти, щоб ти собі орієнтувався гарно. Поступ пригод. Арка 1, арка 2, потім арка 3, арка 4. Я зрозумів. Ну, це сюжетку треба самому буде проходити. Так. Так. Ну, я ж кажу про це. Все, вже на Урані. На Урані буде, блядь, Що? бос поганий. Може ми підемо тобі Вальку доб'ємо? Де вона там була? На Венері, на Меркурії? Пішли Валькірію відкривати. добити. Ну, пішли. Що ми та Валькірія? Падало. Ну, Я що? вже забув. Багато слотів є для варфреймів. Ну, до речі. Може, поки з цими розправимося, потім подивимось, бо в мене тут уже набралося трошки. На Юпітері. Так?
Пішли на Юпітері. Що На Юпітері. там? А ладно, запускай. Вальку Весь доб'є. Кого запускай, блядь, а я нахуй запускай, блядь. Зараз запущу вас. Привіт, Та він- привіт, красуня. Як справи, Ми- як настрій? У мене в партії так. Так, на Сатурні казав, так? Так, Сатурн, Алат 5. Окей, Сатурн... Ага. Карако... Тета, Тетія. Ні, позичкай. Вже порізав Вбивство. Вбивство А, має ну. бути. Так. Сатурн, так? Так. Ну я щось не бачу. Режим вампіризм, вбивство Тетія тільки. Цей бос. Ну, убивство. А, чекай, це Сатурн, це Телерегор. Да, це ж я щось... Юпітер. Юпітер, Тімесі, то. Тіместо. Тіместо убивство. Так, почекай, синя оборона синяє, десант... Торгнення, Блін, запустили, ладно. Ти як... Потроху помаленечку стрімимося в Warframe, зайшли, мене затягнули. Добрі люди, так скажемо. Так скажемо, добрі люди. Оце ти дав. Коли маньяків добрими людьми називають, не знаю. Я в шоці просто. Find them and take them out. Совість маєш? Та я в хорошому сенсі цього слова. Alad Це я V's не мав на newest увазі, що ви prototype is a погані люди, я мав на monstrosity увазі, що ви forged from мене the bodies затягнули of our в цього. fallen Tenno. We cannot allow Zanuka to go into full production. Маньяка хорошими словами Destroy називати. Alad Ну, ти V совість and his маєш? horrid pet. Не пизди, блядь, заїбав нахуй. It's your friends you're looking for. You're welcome to place a bid for my newest Блядь, оце. prototype. В тебе як? Як в тебе стрімує? Self-hate. To make a donation to my newest enterprise. Так, до речі, мені чомусь Please це report дивно, to що my на lab неї не for на тебе не спрацював, reconstruction. бо цей. Чекаємо на NPC, нічого не знаю. Дайте я швиденько зроблю на шутаут, на хорошу світ на шиї. Бо в мене ж бот не спрацював. Може я забув додати її. Аби... Ну... Чого не ставиться, алло? Що, NPC Prime десь там пропав. А бот не спрацював. Що таке? Ну так, секунду, ладно, в мене вже looking all over for you, інтернет Terry. зараз. Come, let me show you my invention. I think you'd be a perfect fit. Да, в мене щось You have інтернет loyalty виключив. issues, Прикольно, я на Terry. твічі My зараз. Zanuka project will fix that for you. Прикольно. If Alad V is victorious Я today, чую зараз. he will dissect your warframe and use the pieces to build more of his pets. Ходи сюди, де там є. Let this happen. Постав мітку, ков де Purpose блузку. walkers Та are тут heading був for десь. evolution. Тут здох. Зараз я поставлю красуня. Вибач. Target Вже down. щось О, курва. Ну, є, в тебе бот зламався. Що так не можеш зробити? Я сам Stay тут focused. заробив, There's і a мене heavy він теж unit не approaching. ставився. Все, я підібрав, все, погнали. Бля! Сука. Що таке? А, блядь! Нічого. Нога, я зрозумів. Паркур. Та ні, яка нога? Залетів в якусь хрінь. Якусь статую. Датую. Prepare for incoming support. Зараз камінь саппорт викликав. Чого нема, ні? Ні, щось є. То є та. Біжу дивитись, що там є. Давай, біжи, я просто зараз. Да, в мене щось з твічом зараз. А ну почекайте, я зараз перезайду. Так заникано цікаво. Що там може бути? Да, в мене щось твіч просто не. Тут сканувати треба NPC. Я потім просканую. Так, блядь, іди сюди і скануй, блін, потім будеш не найдеш. Біжу.
Я себе відчуваю раджешем Кутрапалі Чого? з дівчатами. І він деколи в таких ситуаціях залишається, що серед нього одні дівчата і не можна нічого робити, говорити, і просто тихаря змивається, нічого не сказавши. Ой, да прям там. От ви тільки що двоє мене залишили на фініші, і дивлюся, напевно, 30 на хвилину, і ніхто не скаже. Вийде з фініш. Ти прибіг? Всі. Та я прибіг іду стануватися. Двері зачинили. Двері Як зачинили. тривогу підняв і... Де там? Як тривожний. Так. А ви не пам'ятаєте, як з дробовика... А, все понял. Stay focused. There's a heavy unit Класика approaching. мишки? Да. Помню. Пам'ятаю. Да, як інкарнонську фігню робить. Хай, можна на вихід. Target down. Assassination contract complete. Да. Great work, Tenno. Система вальки. Тоді, здається, теж була система. Зараз потрібно тобі банеру. О, це є. Нормально. Да, система вальки. Валькірія. Ну, зараз подивимось, почекай. Messages in your inbox, operator. They are not as encrypted as they should be. Вуконг, Валькірія. А, ні. Тоді був каркас. Мені залишилась тільки нейрооптика. Бомба. Погнав. Well, in the direction we cannot point. Вони просто схожі. Тільки трохи прозоре, а це по структурі вони схожі. Так, зробив шатаут і нормально. The VIP that we're hunting is here. Find them and take them out. Alad V's newest prototype is a monstrosity forged from the bodies of our fallen Tenno. We cannot allow Zanuka to go into full production. Destroy Alad V and his horrid pet. You have loyalty issues, Tenno. My Zanuka project will fix that for you. Alad V sees the power of the Ой, Tenno блядь. and thinks he can take it. Поворот проїбав. That power is sacred. This blasphemy must end now. Oh, have you come to make a donation to my newest enterprise? Excellent. Please До report to речі, my lab Андрій, я там for справив папку. reconstruction. Що, Oh, щось if на it's your майки є? friends you're looking for, you're welcome to place a bid for my newest Zanuka prototype. Oh, I've been looking all over for you, Tenno. Come, let me show you my new venture. I think you'd be a perfect fit. Де він є? Його нема тут. Now, let me... Є. Давно туди не заходило. Він всі забрався. Так. Я бачив, ти They останнім won't be часом bothering us anymore. Let's проходиш get out of серію here. Сталкера і Prepare for цей. incoming support. Зараз incoming support летить. Що граєш? Так? Stay focused. Нічого не знайшло? Unit approaching. Ні. Да, я бачу. На якій ти зараз частині в Сталкері? На чистому небі? Чи досі проходиш? Ні, ну це мандейку я не бачу. Блядь, чуть ти вилетів. Ігор, що ти там забув, блядь? They won't be bothering us anymore. Let's get out of here. О, якраз нейроптика, все. Можемо. Здесь він лакер. Я б просто з нього деколи в шоці. Так от, коли хтось
починає з нуля грати, і йому за 3-4 місії випадає всі деталі, такий. Добре, я завалив. Не знаю, я ото скільки бігав, еквінокса денну нічну вибивав, блядь. Ну. Ні, я теж швидко її вибив, ну, типа, не так довго. Я довго вибирав. Все, поїхали далі, що там у нас далі? Що далі? Що далі? Що далі? Що далі? Що далі? Що далі? Я поставлю Валькірію крафтити. Постав. А, крафт. Так, і зайти з магазин, купити саму Валькірію. Ти Фроста вибив повністю? Просто, мені здається. Фрост на цьому, на Меркурії. Взагалі ніхуя не понятно, що в цій грі робити. Так. Куди ти поставив? Знову як завжди. Маніак, це ти був? Хто? Що? Що? Що ж там? Давно почати місію. Я не знаю нічого. Ви маніак. Яку місію? Я хотів... Лавер, знаєш, ти почав місію? My prize has returns to me. What's mine shall soon be. Не души, Лавер. Скаже, не знаєш, що робити. Я ж кажу, хотів Ти що? купити Валькірію. Ну, зараз перешкопиш, зараз. He must be stopped. Та я знаю, що ти ж людей. Ага, не туди. А, от стервати, оці місії, оце, блін. Жах. А ще й вниз, найс. Так, ні, це швидка місія. Foolish Tenno, do you realize your notice has sent you to die? Come, little Tenno, show me what you remember of the old war. А, це то, що ви сьогодні бігали, помирали тут, блядь? Чи вчора, коли то було? Я чого не виморав. Я бачу, не пиздіть, блядь. Так. Ми бігали Спочатку. Отак. без щитів, наприклад. Ви ще тут так, Тільки хотів до нього застрибнути. Ну, застрибни, забери Finally, лут. Captain Vor is no longer a threat to the Origin system. You have done well, Tenno. Head to extraction. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Ну, блядь, ти там тицнеш ту кнопку, блядь? Я розраховував на тебе. Та я не до тебе, до того маньяка, стоїть там біля дверей. Кнопку, блядь, не тицяє. Блять, ну ви таки теж стали в одному місці. Тицяєте твою одну кнопку, а я в другому місці один сам маю кнопку тикати, так? Ти ж ти пиздун, блядь. Я стояв перший біля кнопки, блін. Ти прийшов другий. Вже потім підбіг NPC. NPC Prime, блядь, доганяй, йоб твою за придвері. Та я вже добіг. Target down. Ні, ну, Assassination нік в contract. NPC розйобний, звісно. Провидець мені впало, кресленик. Мені теж проводиться було. Якого хера ми сюди прийшли? Я не знаю. Вибивати. Зимні. Ми прийшли сюди вибивати. Що, далі йдеш? Та я почекаю. А нахуй тобі? Не тицяй. Тут падає пророк ствол і цей. Клад чи що там? Як фіня називається? В тебе що там з пістолетом пророк? Почекай. Провидець, сам ти пророк. Валькірія. Треба ствол, щоб. А де ствол вибивається? Валька падає на Церері, не тут. А, стоп, Валька, блядь. На Церері падає Фрост. В мене вже голова в тих, блядь, цих штук.
Церера. Валькірія, сюди. В тебе немає цього пістолета, чи що? Ков? А нема, бо, блядь, немає провидить ствол, десь треба знайти. Ну, ствол падає якраз з цього боса. Параліч. Було. Істерика, нормально. Непогано. Непоганий фрейм, до речі. А У де мене ти? теж, до речі, немає цього ствола. Пішли. Вольно коробки немає. Давайте ще трошки і будемо завершувати, бо вже пізно. Пізно не рано. Ще планету маєш пройти одну. Яку? Наступну. Завтра. Завтра світла не. От не Has not пизди. forgotten the last time you faced him. А ти, маньяк, от чесно кажу, якщо завтра в мене вимкнуть світло, змазуй дупу вазеліном. Ти ж знаєш закон підлості. Грай поки можеш. Так, я знаю, але я свою відпочивати теж треба. Починиш, блин, на тому світі. От дякую, я так і думав, що ти мені це скажеш. Бля! Foolish Tim, do you realize your notice has sent you to die? You will be my trophy, my glory. Блять, вічно тут в цей поворот, блять, не вкладаюсь. Ну, добре, в водичку пішов, впав. Єбість. Блять, Кофіменович, блять, коли спрацює та кніпка, блядська. You're a threat to the origin system. You have done well, Tenno. Head to extraction. То що, скільки ти там Апельсинович будеш грати? Апельсинович, блядь. Ти Апельсинович. Ну, ще трошки точно пограю, до першої анімації і все. Пісінович. Ну, от трошки раніше відволюся. Я куди заліз? Не в ту трубу поліз. В ту трубу. Target down. Assassination contract complete. Блять, та нахуй мені цей провидець, блять, дай мені щось нормальне. У Єбан. мене на нього є 3 ствола. 3 ствола і 0 прикладів. Ствольних коробок там як в пістолетках. А він падає, як не знаю, хто цей провидець. Угу. Ти ж продавати на 2500. Тоже гроші. Частини не падають. Йоп твою мать. Пістолет, де він той провидець, блять? Що там на нього тут не падає? Більше варити, блін, щось пожерти собі. Що стрімити, а не їсти, щось робити собі. Треба було приготувати щось. А, треба було. Посидів тебе чекав, блін, як хатіко. Там відпишеш. В магазин пішов. Туди-сюди поки. Be careful. А я ж не за компом був. You are surrounded by Grineer Marines. І що? І що? І що? І що? Що нам десь вниз? На, забий. Realize your notice has sent you to die.
Вас що, ти потепнули сюди, чи що, до мене? Напевно, так. Заїбись тоді. Я поїду, ти прийшов, нас тепнув, ти почав місію і все тепнуло. Зашибісь. Ну, класно. Можете навіть не бігати. Дякую. Охуєнна гра. Можна навіть не грати. You fight for no one to know. I fight for А блять, вічно в це вікно хочу вистрибнуть. Мене це захват, мене це зробить. Tenno, well done. We can Я only б зараз NPC не знайде, що йому там піднімати ж. in war. Я знаю, де піднімати. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Я ж не сліпий. Хтось тобі казав, що ти сліпий? Казав, що ти можеш не побачити. Піклується про тебе NPC. Курва, блядь, я поворот пропустив. Ідь на вихід, бо то довго буде. Іду. Я взагалі десь в іншу сторону пішов. Я позаду тебе. А хулі ти за мною біжиш? Той навіжений, блядь, уїбав, хуй поймеш потім куди бігти, блін. Я тут не розумію. Все не Де? От я ж кажу, маніяк летить і не розуміє, куди йти потім. Я його на ланцюг посадити, блядь. Так у вас міні-карта є. Та Ти що, блядь? це Мені карта, що показує, в який поворот там треба тобі повернути, блядь, чи що? Так, так. Обривках. Ну нічого, запустили там не пробував. Яким чином? Target down. Assassination contract complete. О, Ствольна коробка, блядь. Сука, мені вона нахуй не нужна, блядь. Нахуй ми сюди ходимо, в мене питання, блядь. Ну я Пістолети дубиці. Да, я ствольну коробку собі вибив, мені вона потрібна. Для щоб скрафтити проводця. Я огарну, якщо коробка, то ця. Кажу, коробка. Маніяк знову запустив гру, да? Всі сори. Я думав, що ми далі йдемо. Так, а що, там ще, блін, ствола нема, блядь, кулі. Ну, NPC вже ствол не потрібен. Ну мені похуй, мені треба. Тепер, блядь, мене не їбе нахуй. Я ходив, щоб вибити якусь хуйню, блядь, яка в мене вже є. По якому разу не знаю. Ну, якщо... Ми просто до цього креслення випадали, а там уже... Що до цього креслення випадало? Тобі ствол що, випав, хочеш сказати? Коли ворог перший раз пивав, You will be my trophy, my glory. Йоп, твою мать, оце я проїбав з стороною. You and I were destined for this Бля, moment, Tenno. це я забуксував в повороті. Я перший раз його соло вбивав. Good work. Vor has plagued this system for too long. Що не знаю, блядь. Тепер будете ходити, поки мені ствол не виб'є, мене не їбе. Та добре. Та ні, я їбав. Мені не важко. Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Піти, зарано ти той стрибок зробив. Ну я знаю. Все, ствол є, пішли нахуй. І в мене ствол є. Скільки ви нахерати мені? А ти жалівся, що довго. Я нічого не Якщо не 12 секунд пусувати, то вибрати рекордсмен, я вам скажу. На ваші навички це прям досягнення. Не пизди там, блядь. Я без сарказму це сказав. А, сам вбиває боса і розказує, блядь. Да. Гімнюк. Так ви хоч встигаєте до фінішу добігти за 2 хвилини. Це вже, блін, краще, ніж. Що таке, блядь, душні? А що в мене тут ехо? Ну, давай далі, NPC відкривати планету. Давай, Пішли далі. Або пішли на фармим, тобі трохи цих, як вони називаються, зараз скажу. Все, пішли. Ні, пішли. Ну, блядь, потім будеш сидіти і, блядь, пердіти, де тобі взяти Оксію, блядь. Згадаєш мої слова. Оксій ми... Що, його треба до хуя? Та його тратив хуя, але There is a йому large нема куди machine тратити, in the тому main ми station собі here. кривати Leave no перше. one standing. О, Блядь, теж місію запустив, нахуй. а ти думаєш, чого я її запустив? Що я так повів? Це на урані. Блядь, тут на урані ще потім будете бегунство проходити. З такою хуйньою. За квінгом підготовлено, блядь. А мені подобається. Угу, доперед до часу. І куди ви біжите? Ну, найс. Не знаю. Я за маніяку. Маньяк, куди біг? Наліво. Піздець, вверх, вниз, блядь! Туди-сюди мене, то, блядь. О, НАТО почнеться. Мусимо знайти конкурентів, так що зараз. Кого знайти? Вон. Тут. Торі, Бісіха. Бісіха, зіскануй їх. Зіскануй Де, їх, де? сканер. Вон оці білень. Зіскануй їх. Я. Іншого хоче зіскануй. А іншого. Давай, я тобі дружне сердечко на добраніч і з Новим роком тебе. Давай, на добраніч. Tenno, what А did я you їх see? своя не бачу. My data stream went dark. I'm sensing Я some надіюсь там signal зісканувати, masking. треба було чи It will постріляти. take some time to decipher. Concentrate on your mission for now. Це в тебе перше. Це буде... Почнеться зараз дуже гарний сюжетний цей вхід в гру. Дуже гарний. І далі просто. Ну ладно. Майже на 2. Вам мітку поставити чи як? На що? The enemy is broken. На Well done. сканування. Now Yeah. get to extraction. Просто я фією. Я от реально себе зараз відчуваю якимось, блін. Сижу, блін, і просто біжу до виходу. Якби цей скунт стояв вже на виході, то ми б вже вийшли, блін, а він бігає туди-сюди щось там. Це я не дійшов до виходу. Та тобі не треба було би йти, блядь. Пригай вниз. Там не треба на ліфті. Спригнути вниз і... Сподобалось?
таке велике вільне падіння. Ні? Mission complete. Excellent work, Tenno. Так, а ну, подивитися, чи то треба було їх сканити, чи треба було по них постріляти, щоб вони пікли. Щоб біква роздали. О, дивись, тут полімерів і пластидів, скільки ти бачиш, більше, ніж на новій локації фармиться. Тут полімери і пластиди дуже добре. Так, воно відклали такі форми. О, ната. Да. Дало красно. Так, далі пішли. Пішли далі. НАТО дали, НАТО. You're here to sabotage Till Regor's cloning labs. My intel suggests there are rich enemy Я буду supply бігти за caches. NPC. Йоп, твою, запри двері! Their exact location. Ліфт мав бути без. Search them out if you are willing to shoulder the added Але risk. можна стрибати прикольно. Яка різниця? Елейка, блядь. Упадеш так, як я, і треба вистрибувати. Сканувати треба цих чи ні? Да я от теж думаю. Можеш сканувати, сюди, якщо ти ще не сканував. Не встиг. Я можна навіть не оцей не спив. О. Так, підсвітились якісь штучки-дрючки. Ага. А як туди застрибнути? Ага, тут можна. Повертаюся. Її не треба застрибувати. Вона, мабуть, просто сканером навестися. Та щось. Курі. Ну там курі, але я не Звідси, можу. звідси, де я. От, я сканував, прикинь, в мене не було її. Де ти NPC? Для NPC мід поставлю. Я іду. Він звідси курів сканер. А там що? А там, скоріш за все, ця музика або лорна планет. Сподіваюся. От наводься туди на курію. І скануй. Ти зісканував NPC? Почекай, сканую. От звідси. А, блядь. Все, сканував. Там ще внизу. Тут теж десь вона наверху. А як туди залізти? А, курва. Адре. Хтось знайшов, як туди залізти? Ні. Я ще цілому заплухав. Йду я от так. Ти не знайшов, як кінжан, як туди залізти? На жаль, ні. Не знаю. Йдемо далі на місію. Я, походу, знайшов. А може і не знайшов. Якщо ти вниз пішов туди по тих штуках, то ні.
Ну от, а тут десь треба знайти вхід. Ні. Зайшов подивитися. А якщо через під водою треба проплисти десь тут? Ну дякую, блядь! Взяв, уїбав мене мінами. Нема куди плисти. Пішли по завданню. Так. Треба на свіжу голову цієї хуйні. Це як завжди. Так, а куди по завданню тепер йти? Де ви там вилізли, йоп? Назад десь вертались? Певно, та. Ні, нагору треба. Ой, ні, назад вертати. Треба так, як і заходили сюди. Угу. You've reached the pump station. Look for weak points in the pipes and break them open. Good. Now start the pumps and flood this place. The pumps have started. Guard the controls. The Grenier must not stop the flooding. О, побіжу подивлюсь, може тут можна до неї пройти. Де там охороняють. Поки тут постоїмо. А ні, це я вернувся до тої, що ми там сканували, походу. Flooding complete. Proceed to the caves below. Вниз. О, точно. Ой, бля, я забув, що в цю кислоту не можна стрибати. Find a way to sabotage this lab. Гребане дуолінго. Що таке? Таке. Та давали трьохмісячну підписку безкоштовно, я забув відписатися. У мене ще на гроші на рік пиздо. This lab is Ха-ха-ха, хуйово. Дуже. Нікому дуолінго не потрібно. Це за хуйня. Мінімум аккаунт на рік. Дуолінго? Угу. Та там язики вивчати. Ти пиложуха. mission complete. Excellent Це work, дивлюся, Jenna. кофік носиться. Хай ба мила. Кофік щось прям... Так швидко бігає, а бігає останній. Я, блядь, ще зазираю, де нема, блін, чогось. А ти вже все зібрав, кофік. Що я зібрав? Нічого не зібрав, що, блядь. Ти там дивишся. По сторонах. Так.
Як? Так, напевно, я вже буду все, бо я вже реально вже трошки куняю. Спати хочу. Ще одну місію. Не слухай його. Та вони потім пішли ще одну, блядь. Ні, Бо не надо. ні. Хочеш ти спати, іди Так, я відпочивай. буду відпочивати, да, і треба відпочивати. Нам, тим паче, треба. Так, дякую всім за гру. І тобі. А, тобі дякую. Да. Ну, Кофік, ти ще будеш жрати, чи як? Я не знаю. Я йду варити булгур і сардельку, їсти і відпочивати. Ну добре тоді, добре. Давай. Булгур, Дякую, сардельку. хлопці. Угу. На Давай, добраніч всім. спокійної ночі, добраніч. Все, всім спокійної ночі, лягайте спати, не засиджуйтесь допізна. У кого є електрика, користуйтесь, бо хуй його зна. Argon. Ну, пісять і спать. Все, давайте, на добраніч. Все, добраніч. Кінжан, лавер, добраніч. Алло, не примикай. Кофік. Що? Спокійної ночі. Дякую. Добраніч. Всього доброго всім. Дякую. До завтра. До сьогодні. Ну, якщо буде здоров'я, то буде стрім. Буду погано почуватись, не буде стріма. Все. До завтра. Давай. Чат, всім спокійної ночі. Дякую, що дивились. Побачимось. На все добре.